Це «Факти тижня». 100 хвилин з Оксаною Соколовою і Сергієм Кудімовим. Мір, труд, май. Таке знайоме гасло 1 травня, перекручене радянською пропагандою. Але насправді це про таке важливе для кожного з нас. Право на чесну працю у мирній країні. Як символічно, що саме напередодні 1 травня Україну поставили перед загрозою нової війни. І увесь цей тиждень світ аналізував, чи справді ця загроза минула. Відведення військ, анонсоване міністром Шойгу, виявилось не таким однозначним. У Криму військова міць тільки нарощена і посилена новим озброєнням. Не пішли війська із Воронезької області. Ну, звісно, усіх розвеселило це відео тижня, де щойно модернізована гордість Тихоокеанського російського флоту. Фрегат-маршал Шапошніков запускає крилату ракету і ледь не влучає сам у себе. Але є й інші кадри. І це важка техніка 41-ї армії РФ, яка цього тижня продовжувала гарцювати біля кордонів з українським Донбасом. На цьому тлі Європарламент ухвалив доволі жорстке рішення про те, якою буде ціна для Росії, якщо нарощування військ переросте у вторгнення на територію України. Отже, Росію можуть відключити від платіжної системи SWIFT, це параліч усіх банківських операцій і карток. Можуть припинити купувати у неї нафту і газ, бо Європа досі продовжує це робити. Ну і найболючіше, Європа погрожує заморозити активи російських олігархів, наближених до Кремля. Та чи достатньо цих аргументів? Володимир Путін справді зупинився чи просто досяг того, чого хотів? Це відкат назад чи підготовка до нового стрибка? І що буде далі? Усі сценарії розібрав Максим Крапівний. Стоп-машини. Чому Кремль увімкнув задню? Чи дійсно Росія відводить війська від українських кордонів? Папа Мія. Чи зустрінуться Зеленський із Путіним у Ватикані? І що здобула та втратила Москва від військово-політичного тиску? У лобових зазвичай не виживають. Першою по газах дала Москва. Стягнула до українських кордонів найбільшу кількість військ з 2014 року. Після цього газонув Вашингтон. Привів у повну бойову готовність свою європейську армію і пригрозив новими санкціями. Розігналися так, що лобового не уникнути. Усі затамували подих. Невже нова війна? Світ видихнув з полегшенням, коли стало зрозуміло, що обидва вчасно вивернули кермо. Але навіщо взагалі була ця гра на слабо? Це варто знати, щоб розуміти істинні мотиви Путіна і усвідомити, що ж буде далі. Популярна думка, що телефонні дзвінки на найвищому рівні, заклики лідерів Великої Сімки та загроза нових санкцій змусили Путіна відступити, правильна лише почасти. Аби розібратися, що сталося, треба розуміти, навіщо Москва взагалі затіяла авантюру на українських кордонах. Масштабні армійські маневри – це не дві копійки. Путін витратив багато грошей і ресурсу, стягнувши 100-тисячне військо з усієї Росії. Але навіщо? Тут немає простого пояснення, і це комплексна історія. Розкладемо її по порядку. У Кремля було кілька завдань і сценаріїв. Перший – репетиція великої війни. Спочатку української, а потім і загальноєвропейської. Общі складності, в общем, привели в бойову готовність до півмільйона чоловік. Не всі, звісно, знаходилися на українській границі, тому що готувалися к великій війні. Такого масштабу мобілізації в Росії не проводили, мабуть, ніколи в мирне час. Друге завдання і потенційний сценарій – це локальний бліцкриг зразка початку російсько-української війни, щоб отримати політичні поступки Києва і нарешті закріпити в Конституції особливий статус Донбасу і провести місцеві вибори без українського контролю над кордоном. Примусити Україну
до миру на своїх умовах через військову поразку. Тобто повторити ситуацію серпня 2014 року і лютого 2015 року. Другий воєнний сценарій, який теж більшість аналітиків розглядали, причому і на Заході, і у нас, це військова операція для забезпечення Криму водою. Путін використав тактику дворового хулігана. Діяв показово нахабно, але насправді обережно. Зондував реакцію України та Заходу і зважував ризики у разі прориву. Путін хотів показати, що він може рубанути дуже швидко, за лічені дні, за лічені години накопичити сотню тисяч військових на кордоні. Продемонструвати Києву, що поки він не член НАТО, йому ніхто не допоможе. Отже, у України немає жодних варіантів, окрім того, щоб домовлятися з Росією. Але насправді варіанти є. Як на початку російської агресії, так і зараз, ніякий Захід за нас воювати не буде. Тут Путін має рацію. Але українська армія зразка 14-го і 21-го року – це теж дві великі різниці. І російському президенту це також відомо. Він не готовий на, поки що, думаю, на якусь масштабну війну, яка передбачала велику кількість смертей, велику кількість домовин, які йдуть до Росії, велику кількість похоронок. На додачу, Вашингтон та Брюссель перестали повторювати мантру про перезавантаження стосунків з Росією. І цього разу значно гостріше відреагували на агресію Путіна. Американський конгрес зараз обговорює військову допомогу Україні у 300 мільйонів доларів з ракетами «Джавелін» та «Петріот». Також Туреччина погодилася постачати вам дрони, чия ефективність нещодавно була продемонстрована у Нагірному Карабаху. Окрім цього, Захід почав серйозно обговорювати санкційний батіг, яким вдарить Росію у разі нового вторгнення до України. У четвер Європарламент ухвалив резолюцію, якою закликав у разі прямого вторгнення накласти на Москву енергетичне ембарго, відключити від світової міжбанківської системи SWIFT та ввести санкції проти найближчих до Путіна олігархів. Путін випробовував нас та нову адміністрацію США, але коли він відчув тиск з іншого боку, він дуже швидко відмовився від своїх планів і змінив їх. Але я не впевнена, що це кінець історії. Під час онлайн-дискусії Ялтинської європейської стратегії політики з США та ЄС обговорили нинішні загрози для Києва. Схоже, Путін не стільки боїться війни з Україною, скільки остаточно спалених мостів із Заходом. Через це у Кремлі і відмовилися від запланованого бліцкригу, і далі вже просто грали на нервах, щоб вибити для себе дипломатичні дивіденди. Росії вдалося подивитися на те, як реагуватиме Захід на випадок більш масштабного протистояння Росії і України. Вдалося досягти певних тактичних результатів. Байден запропонував Путіну зустріч віч-навіч. До збільшення присутності російських військ на українських кордонах такої пропозиції з Вашингтону не було. Але чи дійсно Росія відвела війська? Аналітики кажуть, що на місця постійної дислокації нині повернулися лише десантники та морські піхотинці, які проводили маневри на полігоні ОПУК у Криму. Усі інші бійці та техніка залишаються на місцях. Готовність залишається. Вероятність конфлікту не уменшилась. Війська залишаються у Білгороді та Брянську. Вони, очевидно, візьмуть участь у масштабних військових навчаннях «Захід-21», а поки створюватимуть важливу для Кремля військову напругу біля українських кордонів. Путін цього тижня також видав наказ про масштабні військові збори резервістів. Тому НАТО прискіпливо пильнує, адже Росія може знову щось учудити зненацька. Тиск, звісно, трохи послабився, але не зійшов на нівець. Відтак європейські армії теж лишаються на позиціях і тривають масштабні маневри альянсу Defender Europe 21. Поки Москва та Вашингтон зійшлися на умовній нічиїй, Банкова та Кремль почали підготовку до можливої зустрічі Зеленського з Путіним, яка нібито запланована на середину червня. Український президент запропонував зустрітися на Донбасі, російський – у Москві. Очевидно, і про це сказав Андрій Єрмак, що неприйнятно для нас переговори в Москві. Точно також, як він сказав, що навряд чи буде прийнятно для Путіна, але, скажу, і для українців теж, і переговори в Києві. Тому нейтральний майданчик. Ним цілком може стати Ватикан. Більш символічне місце з огляду на контекст переговорів важко придумати. Варіант, який Зеленському запропонували італійські журналісти, Банковій сподобався. І за даними BBC, у резиденції Папи Римського готові допомогти. Ватикан справді ідеальне місце для діалогу про мир. Святий престол – це ж глобальний моральний авторитет, який завжди ефективно використовує
виконує роль посередника, оскільки є неупередженим і викликає довіру всіх учасників конфлікту. У Кремлі заявили, що офіційних пропозицій стосовно Ватикану їм не надходило. Також негласно розглядаються варіанти Ізраїлю, Фінляндії та Франції. Але тут важливо не де, а що. Зеленський запропонував зустрітися, аби понизити ескалацію на кордоні та лінії розмежування. Путін відповів, що Донбас обговорювати не буде. Я не дуже вірю в ефект цієї зустрічі, тому що Путін не сприймає Зеленського як рівнозначного гравця, а Зеленський, хоча він і подорослішав трохи за останні 2 роки, він ще є недостатньо досвідченим гравцем для того, щоб хоча б пробувати отримувати якісь політичні вигоди в розмові з Путіним. На тлі міжнародного загострення, в епіцентрі якого опинилася Україна, зустріч Зеленського з Путіним має нести миротворчий посил. Але крилатий вислів «коли говорять дипломати, зброя мовчить» точно не про російського президента. Як показали мінський і нормандський процеси, усе відбувається на навпаки, він якраз любить вести переговори під гарматний акомпанемент. Тим часом напруга на українських кордонах мала цілком конкретні результати. Росія перевірила реакцію опонентів, готовність своєї армії до великої війни і, власне, вибила з Байдена зустріч тет-а-тет. Україна мобілізувала свої сили і дала зрозуміти, що готова бодатися. Колективний Захід посилив підтримку Києва, пригрозив Москві новими санкціями і прозоро натякнув, що реакція на нову агресію буде жорсткішою, ніж у 2014-му. Максим Крапівний, «Факти тижня». Дякую, Максиме. Ну, звісно, Європа могла би діяти активніше. Навіть досвідчений дипломат Курт Волкер, колишній спецпредставник США з питань України, цього тижня заявив, що треба було би вдарити на гальма проекту «Північний потік-2», вивести війська НАТО на передові позиції і закрити російські розвідницькі структури, які працюють на Заході, прикриваючись дипломатичною роботою, як наразі це робить Чехія. Втім, для підтримки Заходу важливо, аби Україна демонструвала відданість її демократичним стандартам. Але тут ми знову вдарили в штангу. Цього тижня західні партнери вкрай стривожено сприйняли події в українському «Нафтогазі», особливій структурі, за реформу якої так довго боролися. Кабмін несподівано відправив у відставку нинішнього керівника Андрія Коболєва. На його місце призначений Юрій Вітренко. А Міністерство енергетики натомість нарешті здобуло повноцінного міністра. Герман Галущенко перейшов туди з посади віце-президента «Енергоатому». Парламент на позачерговому засіданні дав добро. Чому ж стривожилися на Заході? А тому що «Нафтогаз», хоч і є державною компанією, але згідно зі статутом змінювати керівника може лише за участі наглядової ради. А цю процедуру Кабмін порушив. Просто вигадав юридично, як викрутитися. Але для чого це було зроблено? Команда Коболєва назвала це поверненням до ручного управління. Далі агенція Bloomberg зазначила, що це може створити ризики для отримання чергового траншу МВФ. А посли G7 і прес-секретар Держдепу США задумалися, чи буде «Нафтогаз» тепер політично незалежним. Словом, є певні правила демократичного світу, які не можна порушувати, якщо сподіваєшся на його підтримку. А як показала нинішня криза на Донбасі, саме втручання президента Джо Байдена зіграло вирішальну роль. І це лише початок нової великої гри, судячи із перших 100 днів його президентства. Яку ж нову сторінку для України може відкрити 46-й президент Сполучених Штатів, розбирався Валерій Літоніцький. Америка повернулася. 100 днів президентства Джо Байдена. Це, як кажуть в Одесі, дві різні історії. Вакцинні рекорди та доларовий водоспад. Що встиг зробити президент всередині країни? Безпрецедентне влиття грошей. Та рок-н-рол від Джо на міжнародній арені. All right. Як він виховує Путіна? Це такий гачок, на який Путін клюнув. І чого Україні очікувати від епохи Байдена? Жодних більше несподіваних твітів, гучних скандалів і епатажних витівок. Спокій у Білому домі тепер порушують хіба що собаки його господаря, які ніяк не адаптуються на новому місці. У Штати прийшла нова епоха. За часів Дональда Трампа Сполучені Штати Америки жили в ритмі хард-року.
Але тепер від цього не залишилось і сліду. Президентство Джо Байдена – це скоріше про виваженість і спокій. Такий собі старий, добрий джаз. Повернення до нормальності, як кажуть американці, back to normal. Таке спокійне, звичне президентство. Воно дуже радикально відрізняється від часів Трампа, коли буквально кожної години, якщо не хвилини, очікувалися якісь сенсації. Колишній посол України в США Володимир Єльченко буквально два тижні тому, як повернувся зі Штатів. Він був присутній і на інавгурації Байдена. І стежив за першими 100 днями його президентства прямо з Вашингтону. В ексклюзивному інтерв'ю «Фактам тижня» дипломат відзначає, що на початку свого правління Байден був зосереджений насамперед на внутрішній політиці. Пандемія і дуже важка економічна ситуація в країні. Вона змусила, звичайно, президента Байдена сфокусуватися саме на цих питаннях. За перші 100 днів свого президентства Байден обіцяв зробити в Штатах 100 мільйонів щеплень від коронавірусу. Але цей показник вдалося перевершити вдвічі. Більше половини населення США вже отримала хоча б одну дозу вакцини. А число захворювань на ковід знизилось на 73%. В Нью-Йорку, наприклад, в місті, де я живу, мер сьогодні заявив, що вже від 1 липня буде повернення до нормального життя. Ресторани будуть відкриті, театри будуть відкриті. Не менш амбітній економічні плани. Байден презентував план економічної допомоги на 1,9 трильйони доларів, завдяки чому пересічні американці отримують одноразово по майже 1500 зелених. Ще 2,3 трильйони доларів президент планує вкласти у відновлення інфраструктури. Через такі витрати Байдена навіть звинуватили у соціалізмі. При цьому треба розуміти, що американську економіку після цього року коронавірусного інакше не витягнеш з того болота, в якому вона опинилась. Через це заслужив доволі високі рейтинги сьогодні, навіть від частини республіканців. Згідно з соцопитуваннями, дії Байдена за перші 100 днів правління підтримують 54% американців. Це більше, ніж підтримка Трампа в будь-який період його президентства. Тепер, через 100 днів, я можу повідомити нації, Америка знову рухається. А ось у зовнішній політиці ніякого заспокоєння. Америка повернулася, оголосив Байден. І на міжнародній арені зазвучали вже зовсім інші мелодії. Для початку Байден відновив зв'язки з усіма традиційними трансатлантичними союзниками і міжнародними організаціями, яких постійно критикував Трамп. Відважився він і на дійсно історичні кроки. Після 20 років війни оголосив про вивід американських військових з Афганістану. США свою присутність не зменшують, вони міняють форми. І вони переорієнтуються зараз більше на Тихоокеанський регіон. По Афганістану, я знаю точно, в самому суспільстві Сполучених Штатів дуже багато негативу стосовно довгої присутності за кордоном американських військ. А також офіційно визнав геноцид вірмен Османською імперією на початку 20-го століття. В самій Вірменії рішення Байдена призвело до народних святкувань. А ось у Туреччині, навпаки, зібрались протести під американським посольством. Відносини Байдена з Ердоганом не будуть теплими. Навряд чи будуть теплі відносини з Байденом і у Володимира Путіна. Вже з самого початку президентства американський яструб взявся за приборкання російського ведмедя. Що стосується Росії, я чітко дав зрозуміти Путіну, ми не будемо шукати ескалації, але їх дії матимуть наслідки. Байден не став церемонитися і прямо назвав Путіна вбивцею. А потім ще й санкції проти Росії ввів, що одразу перетворило його на антигероя кремлівської пропаганди. Вновь заставив публіку заговорити о його здоров'ї. Чи Байдена становиться вже жалко. Безсилля, повну імпотенцію. Дійшло до того, що спотикання Байдена на трапі літака стало головною новиною на РосТВ. Але караван, як то кажуть, продовжив свій рух. Впевнено і незмінно. Росія – фундаментальна загроза. І це означає, що колективний Захід не може програти в Україні. Та особливо проявив себе Байден під час стягування російських військ до українських кордонів.
Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба в ексклюзивному коментарі «Фактам тижня» називає реакцію американського президента на ці події ключовою. Сполучені Штати відіграли активну роль, щоб, скажімо так, змотивувати Росію піти на певну деескалацію. Застосування дуже своєчасне нового пакету санкцій. І це і така велика дипломатична гра в зустрічі і продовження діалогу з Росією. Ми побачили дуже активну американську дипломатію, яка відповідала інтересам України. Тобто, з одного боку, Байден жорстко поводить себе по відношенню до Росії, а з іншого боку, телефонує Путіну і пропонує зустрітися, залишаючи тим самим можливість для діалогу. Таке собі виховання від учителя Джо. Констатують експерти. Тактика батага і пряника. Домовляючись про зустріч з Путіним, паралельно Вашингтон готує збільшення військової підтримки України. Загальна сума, я очікую, вона може бути більше 400 мільйонів доларів США в цьому році. Загалом за роки з 2014-го військова допомога США сягнула більше 2 мільярдів доларів. Але така допомога не є безумовною, і її обсяг залежить від дій вже української влади. Є ціла низка, скажімо, статей допомоги Україні, які залежать від стану виконання у нас військових реформ. Це реформування Міністерства оборони. Тут більше залежить від нас, ніж від американців. На ключових посадах в адміністрації Байдена знаходяться люди, які дуже добре розбираються в українських реаліях. Та й сам президент США знайомий з Україною дуже близько, бо не раз відвідував Київ. Однак перебільшувати його зацікавленість українськими проблемами експерти не радять. Скільки б ми не говорили, хто нам там допоможе, оцей образ дяді Джо, це насправді смішний образ. Оскільки союзники – це ті, з ким працюють разом, а не ті, на кого просто сподіваються. Сподівання нічого не робити, а хтось за нас зробить – це насправді, знаєте, доля слабких. Саме обізнаність в українських реаліях, власне, і робить адміністрацію Байдена більш вимогливою до нашої влади. Вони вважають, що наш поступ в плані реформування занадто повільний. За прикладами, далеко ходити не треба. Цього тижня у досить незвичний спосіб Кабмін звільнив з посади очільника «Нафтогазу» Андрія Коболєва, на що одразу відреагували у Держдепі США. Там звернули увагу на непрозорість такого рішення і юридичні маніпуляції, до яких вдався уряд. І ця історія, вона не про особистості, ні там про Коболєва, Вітрієнка, не знаю, кого ще. Це історія про те, щоб нас не вважали маніпуляторами. Довіра – це питання номер один. І зараз на фоні того, що Байден буде зустрічатися з Путіним, на фоні візиту Тоні Блінкена, на фоні того, що нам критично потрібна допомога і солідарність наших партнерів, ми реально б'ємо по цій довірі. За даними джерел фактів тижня у дипломатичних колах, питання звільнення Коболєва буде порушено під час візиту до Києва держсекретаря США Ентоні Блінкена наступного тижня. Тож невже замість узгодження позиції з протидії Росії нам знову доведеться виправдовуватися. Зрозуміло, що за Байдена Україна може розраховувати на цілковиту підтримку Сполучених Штатів. Але бажано, щоб і ми грали в унісон з нашим головним стратегічним партнером. Валерій Літонінський, «Факти тижня». Дякую, Валерію. Гарні новини маємо на коронавірусному фронті. Друга хвиля епідемії поступово спадає, і це чітко видно на графіку щоденних заражень. Цього тижня максимальне число нових випадків було у середу 11627 лабораторно підтверджених випадків. В інші дні тижня менше. При цьому кількість тих, хто одужав, нарешті перевищує кількість нових хворих. Ну і це дало змогу Києву нарешті вийти з червоної зони. І вчора відкрилися магазини, транспорт. Так само в жовту зону перемістилася вся Київська область і Миколаївська. Тепер головне на радощах не втратити пильність і не запустити нову хвилю за час Великодніх свят. Як відновлюється звичне життя після епідемії, демонструють країни-лідери вакцинування. Україна за темпами досі пасе задніх в Європі, але вакцини до нас вже завозяться і не лише з Індії. Буквально вчора міністр Степанов відзвітував, що з виробником Pfizer укладено ще одну угоду і до кінця цього року Україна отримає
Загалом 20 мільйонів доз. З них найближчими місяцями будуть доправлені 500 тисяч, тобто півмільйона доз Pfizer. Потім з червня по вересень, тобто за літо, надійдуть ще 4,5 мільйони. Ну і найбільша поставка очікується в четвертому кварталі цього року. Ну а ще в компанії Pfizer до кінця року обіцяють розробити навіть пігулки від коронавірусу, які дозволять лікуватися вдома без лікарні. Ну, якщо це стане реальністю, медики нарешті видихнуть з полегшенням, бо протягом останнього року вони просто творять дива. Втім, не лише щодо ковідних хворих. Зараз ми вам покажемо безпрецедентну спецоперацію. Затамуйте подих. Ви бачили таке лише в крутому голівудському кіно, але це сталося просто поруч із нами заради порятунку людського життя. Неймовірний ексклюзив Ірини Заславець. Унікальна спецоперація. Як всією країною рятували маленького хлопчика. Пів на 12-ту прилетіли в Запоріжжя. Неймовірна місія Ан-26. Ми виконуємо свою роботу. Остальное все за вами. Та повітряні рятівники. Чи запрацює санавіація в Україні? Світло ліхтарів розрізає нічну темряву. Це Київ, режимний об'єкт. Але на території чомусь люди в цивільному. Що ж відбувається? Вечір, летовище військової частини Нацгвардії, і на нас тут уже чекає Ан-26. Останні секунди. Ан-26 готується до екстреного злету. 7-3-4-1 ставлю. Що попереду в екіпажу, передбачити неможливо. Ребята, значить, ще раз, вам всім удачі. Не желайте нічого. Бо це унікальна спецоперація. Подібного в Україні ще ніколи не було. Історія почалася тут, у Запоріжжі. Швидкою до лікарні доправляють 41-річну жінку. Тяжеліший геморагічний інсульт. Реанімація. Пацієнтку намагаються рятувати. Але консиліум лікарів констатує – мозок мертвий. Вся проводима терапія оказалася, к сожалению, безуспішною. Правда, органи у пацієнтки здорові, а значить, попереду найважча розмова. Рідним запропонують віддати нирки і печінку померлої для трансплантації. Та чи погодяться вони? Зразу ж було категорічний відказ. Неймовірно, згодом чоловік і брат змінять думку і все ж таки скажуть «так». Але перед лікарями нова надзадача – знайти того, кому підійдуть органи. Нові пошуки, час невпинно спливає. І ось електронна система трансплантації підказує – нирку чекають у Києві. Тут, у лікарні Охмадит. Фіксуємо, скільки він з'їв, скільки він випив. Так живуть ті, у кого відмовили нирки. Всі вони залежать від гемодіалізу. Апарат очищує кров замість власного органу. Тричі на тиждень, по 5 годин, із голкою в руці. Вони як на поводці. У них є час. И у них есть 15 минут выбежать на улицу, подышать свежим воздухом, а потом процедуры. Это психологически их замыкает. Очень много депрессии. Ці діти в Охмадиті не просто лікуються. Вони тут живуть роками. Я тут лежу вже 6 років. Один із них – Богдан. Йому 11. Хлопчик народився із вадою. Остаточно нирки відмовили 2 роки тому. Вдома у нього 2 сестричок і братик. Мамі довелося обирати. Богдану не пощастило. Він лежить сам без мами. І ось його доля вирішується просто зараз. Дивовижно, Богдану, єдиному із довгої черги пацієнтів, ідеально підійшла та сама нирка із Запоріжжя. Але чи встигне літак Нацгвардії доправити орган з іншого міста? Адже поза тілом він живе всього кілька годин. Вас зустріне патрульна поліція, ДВЗ, максимально швидко до лікарні. Все, хай всім щастить. Бога. Двір закрита. Запорожжя, радар 119. На борту, окрім льотчиків, лікарі, рахунок пішов на години. І ось посадка. Пів на 12-ту прилетіли в Запоріжжя. Доброго вечора. Доброго вечора. Нас тут уже зустрічають. Ви нас швидко довезете? А вже ж. Скільки часу до лікарні? За хвилину. 15. Нас швидко розділяють по автівках. 2 Outlander в один, 2 в другий і 3 чоловіка в Prius. 71-й готовий. Збор колони за воротами. Прийняли?
Колона мчить 100 кілометрів на годину без зупинок. Проходимо, проходимо красний, акуратно проходимо. Увага на перехресті! Біля п'ятої лікарні патрульні залишаються чекати, а ми йдемо в операційну. Пожалуйста, проходіть. Вздовж стін у лікарняному коридорі вже шикуються лікарі. Це так званий коридор пошани. Подяка донорці за чиїсь врятовані життя. Першими до операційного столу підходять трансплантологи з інституту Шалімова. Вони теж прилетіли до Запоріжжя, але по печінку. Хто ваш реципієнт? Жінка з Києва, з сирозом печінки молода. Далі черга лікарів з Охмадиту. Як говорять, кросфінгер. Він, розкройте. Льод, дай, пожалуйста. Усі напружені, один необережний рух і донорський орган може зіпсуватися. Наш дитина чекала цього моменту дуже довго. Однак не все так просто. Головний ворог хірургів – це час. Четверта 20 ранку. Ми знову в аеропорту. Забрали нирку, печінку і будемо повертатися в Київ. Дякуємо вам! Дякую. Нирка тут. І ось нарешті Ан-26 приземляється в Жулянах. Нацгвардійці кажуть, триматимуть кулаки. Ми виконуємо свою роботу. Ну і все. Остальне все за вами. Всього найкращого. Ви нас чекаєте? Так. Для супроводження до медзакладів. До Богдана вже встигли приїхати батьки. Вони з надією дивляться на лікарів. Ми вашому ребенку привезли почку. Наш синок буде благодарить їм жити. Та чи зрадіє сам Богдан? Дождалося почки? Хлопець не розуміє, що відбувається. Все. Погнали. 10 ранку, лікарі вже в операційній. Ось подивіться, на вході напис «Іде трансплантація, вхід заборонено». Але факти тижні, звісно, можуть зайти. Біля Богдана анестезіологи. На моніторах дані, як працюють органи. Мінімальне відхилення – це шалений ризик. Це дуже великий шаг для медіатора. Є страх? Ні, все, точно. З Богом. Момент істини. До операційної заносять донорську нирку. Після нетривалої підготовки. Її пересаджують хлопчику. І ось минає година. Почка працює, моча йде. Встигли у спецоперації «Врятуй Богдана» хеппі-енд. Всіх поздравляю з першої посмертної трансплантації. Нашому дитинку повезло. На перший погляд, ця історія здається далекою від нас, але насправді вона стосується кожного. Адже чи встигнуть лікарі наступного разу, коли на місці Богданчика може опинитися будь-хто з українців? Чи так само поліція та авіація Нацгвардії піднімуться по першому дзвінку? Шанс є. В Україні стартував проєкт із аеромедичної евакуації. На Львівщині пацієнтів з інсультами, інфарктами та травмами у лікарні доправляють гвинтокрилом. Ось цей приземлився просто біля районної лікарні. І вже за півгодини через гори доправив пацієнта до Львова. Із травня аеромедична евакуація запрацює і на Київщині. Перевозитимуть літаками і вертольотами не лише пацієнтів, а й органи для трансплантації. Міністерство охорони здоров'я буде здатне компенсувати усі витрати, які будуть понесені для проведення таких трансплантацій. У бюджеті на це закладено півмільярда гривень. Пересадка нирки Богдану була повністю безкоштовною. Все нормально. Почка кончилась. Але попереду у хлопчика кілька найважчих днів, від яких залежатиме, чи прижився орган. Мені позвонили з лікарні і сказали, що Богданчика нарешті переводять у відділення, і ми можемо його відвідати. Ідемо. Ми не з порожніми руками. Ванільне морозиво – те, що найбільше любить Богдан. Принесла тобі подарунки від фактів тижня. Супермен! У тебе тепер є нова здорова нирка, і ти тепер можеш робити, що ти захочеш. Лікарі не натішаться. Справи у пацієнта йдуть чудово. Сьогодні вставати будемо. Тим часом хірурги вже готуються до наступних операцій. Зараз в Охмадиті на донорську нирку чекають ще 26 дітей. Ірина Заславець, «Факти тижня».
Дивіться далі. Професор 2. Скандали з кандидатською дисертацією і лікиви. Слышь, пошли со мной в туалет, я тебе там розкажу. Перевірені курорти, куди зараз безпечно їхати на відпочинок за кордон. Подорож в умовах карантину вимагає особливої підготовки. Та неймовірні дива навколо нас, коли фізика і логіка безсилі. Про все це далі, а поки про неймовірну драму в Ізраїлі. Десятки людей загинули і більше сотні постраждали під час святкування релігійного свята на горі Мерон у Галілеї. Туди прибуло майже 100 тисяч вірян, і якоїсь миті частина трибуни обвалилася. Люди кинулися на вихід вузьким і слизьким проходом, почали падати, виникла паніка і тиснява. В результаті, за даними газети «Єрусалим-Пост», загинули 45 людей. 150 отримали травми. Поліція всю ніч проводила евакуацію і наразі розпочато розслідування. А в Україні, схоже, розсипається одна з найгучніших кримінальних справ, яка стосується вбивства відомого журналіста Павла Шеремета. Цього тижня суд випустив із СІЗО ще одного з підозрюваних добровольця та музиканта Андрія Антоненка. І це стало певною несподіванкою навіть для захисту. Прокурору вперше не мав заперечень. Антоненко обрали новий запобіжний захід – цілодобовий домашній арешт із носінням електронного браслета. Рівно рік тому під заставу випустили військову медсестру Яну Дугарь, а згодом під домашній арешт відправили і лікарку Юлію Кузьменко, яку МВС називало ключовою підозрюваною. Тож питання, так хто ж убив Павла Шеремета, залишається відкритим. Далі про факти цього вікенду розкаже Артем Куля. Свято Великодня. Вчора у Єрусалимі зійшов благодатний вогонь. Через коронавірус до храму гробу Господнього впустили вчетверо менше людей, ніж зазвичай до пандемії. На церемонії були присутні 2,5 тисячі вірян з 11 країн світу. Усі паломники мали надати свідоцтво про вакцинацію або ж негативний тест на коронавірус. Чартерним авіарейсом вогонь доправили і в Україну, після чого розвезли по храмах. Перемога відміняється. Велика палата Верховного суду скасувала протокол Центральної виборчої комісії про визнання Василя Вірастюка переможцем виборів. Суд вважає, що під час довиборів у Верховну Раду в окрузі 87 на Івано-Франківщині ЦВК не перевірила всіх порушень. Відтак склала протокол про результати протиправно. Таким чином, частково задоволено позов суперника Вірастюка, власника курорту Буковель Олександра Шевченка. За даними підрахунку бюлетенів, він програв усього 749 голосів, а результати назвав сфальшованими. Загадкове викрадення. Дружина українського екс-судді Миколи Чауса звернулася до президента Зеленського з проханням втрутитися у пошуки її чоловіка, який зник місяць тому у Молдові. Це сталося після того, як Вища судова палата Молдови відмовила Чаусу у політичному притулку. 5 років тому суддю впіймали на хабарі 150 тисяч доларів, нібито за ухвалення рішення у справі про торгівлю наркотиками. Отримані гроші суддя закопував у своєму городі у літрових банках. Прикордонний конфлікт. Делегації Таджикистану і Киргизстану підписали протокол про перемир'я на кордоні. Обидві країни почали відведення військ і техніки із зони озброєного конфлікту, який спалахнув 28 квітня. Тоді через суперечки навколо водозабору, побудованого ще в СРСР, прикордонники почали перестрілку. Більше 30 людей загинули, евакуювали 30 тисяч місцевих. Ураган у Китаї. Провінцію Цянсу накрила небувала негода. Пориви вітру сягали 45 метрів за секунду, а град – розміру перепелиного яйця. Штормовий вітер пошкодив будівлі, автомобілі та лінії електропередач. На летовищах навіть порозвертало літаки. За інформацією уряду, в районі лиха опинилися близько 3 тисяч людей. Усі вони були евакуйовані. Йосип Сталін переміг на виборах в Індії. Місцевий політик отримав ім'я вождя усіх народів від власного батька. Очевидно, той полюбляв слухати радянську пропаганду. Але на відміну від тирана, індус – переконаний демократ. Нині голова політсили готується прийти до влади у штаті Таміл-Наду на півдні Індії. Такими, Оксано, були головні факти цього вікенду. Дякую, Артеме. Ну, а для тих, хто на вікенд вирішив мотнутися до Одеси, гарна новина. Більше не потрібно смажитися в заторі на під'їзді до Перлина біля моря. Знаменитий Довгобуд, міст через Хаджибейський лиман, цього тижня відкрили повністю. Тепер на ньому по 3 смуги в обидва напрямки. Ну, вовтузилися на цьому об'єкті майже 20 років, через що особливо
На свята поблизу лиману утворювалася неймовірна тиснява. Ну, минулого року, здається, був рекорд. 30-кілометровий затор на День Конституції. А от гостям з Індії від сьогодні заборонили в'їзд до України, оскільки Індія станом на зараз є рекордсменом за кількістю щоденних захворювань на ковід у світі. В останні дні там фіксують майже по 500 000 нових випадків. І головна небезпека в тому, що в Індії вирує новий агресивний штам коронавірусу на кшталт британського чи південноафриканського. Він більш заразний і проти цієї мутації нинішні вакцини фактично безсилі, тому подорожувати до Індії наразі точно не варто. Ну, а тим часом Туреччина намагається компенсувати втрату російських відпочивальників, яким Кремль закрив туди дорогу до 1 червня. З 15 травня Анкара скасовує обов'язкове ПЛР-тестування для громадян 17 країн, в тому числі для українців. Разом з тим, цього тижня президент Ердоган оголосив в країні жорсткий локдаун і цілодобову комендантську годину. Ну, тобто з дому фактично не можна виходити. І так аж до 17 травня. Як це стосується туристів, які вже купили тури? І які планують це зробити, а також в які інші курортні країни можна планувати подорожі вже найближчим часом, де наразі безпечніше. Андрій Борис вирушив розбиратися на місці і привіз із заморських берегів ексклюзив. Україно туристо. І в літаках просто аншлаг. Куди, на яких умовах і за скільки можна полетіти за кордон? Кінцеве слово завжди стоїть за прикордонником. Які країни найбезпечніші для подорожей під час пандемії? Спекотно. Та які переваги для українських туристів обіцяє Туреччина? Травень. Нарешті відпустка. А значить, пора на море. Таксі. Аеропорт. Duty free. Літак. Готель. Пляж. Особисто для мене це обов'язковий ритуал. Хоча б раз на рік. Для перезавантаження. Але подорож в умовах карантину вимагає особливої підготовки. Зараз поясню деталі. Цього разу я обрав Туреччину – один з найпопулярніших напрямків серед українських туристів. Відносно недорого та недалеко летіти. На одну людину за тиждень можна знайти ціну від 6-7 тисяч гривень. Та до цієї суми потрібно додати вартість страховки, яка покриватиме лікування, в тому числі ковіду, майже 500 гривень на тиждень. І обов'язково ПЛР-тест – ще 600-800 гривень. Його потрібно здати за 72 години до прибуття в країну. Зважайте на те, якщо ви купуєте тури, чартерний переліт часто зсувається на кілька годин. Тому тест краще проходити так, щоб мати в запасі час. Додатково на сайті Міністерства охорони здоров'я Туреччини потрібно заповнити онлайн-анкету, вказати особисті дані та адресу готелю проживання. І вам присвоюють індивідуальний код. Документи перевіряють перед посадкою в Україні. Самі ж турки на місці нерідко забувають про цю формальність. В аеропорту Анталії не перевіряли ні цей QR-код, не сканували і не перевіряли результати тесту. Тобто взагалі жодних документів, крім паспорту. Більше того, Туреччина готова зробити послаблення для українських туристів. З 15 травня вони взагалі скасують необхідність здавати перед приїздом ПЛР-тест. З боку Туреччини була ініціатива про те, щоб на рівні 10 країн, які найбільше відвідують Туреччину з туристичною метою, було застосовано спрощена процедура перетину державного кордону. До 1 червня в Туреччині ще один бонус – відсутність російських туристів. Авіасполучення поки Москва закрила. А тим часом Київ та Анкара ведуть переговори про українізацію турецької туристичної сфери. Хотів би підкреслити необхідність створення та просування не тільки аудіогідів українською та турецькою мовами на туристичних об'єктах, але й, можливо, після завершення, звичайно, пандемії, фізичних гідів, які б могли спілкуватися людей українською мовою. Температура.
температура води у морі зараз не більше плюс 18. Тепліше буде у Єгипті. Він теж відкритий для українців. Для в'їзду потрібен ПЛР-тест. Повний список країн з умовами для перетину кордону є на сайті Міністерства закордонних справ України. Зеленим кольором позначені вільні для в'їзду держави, жовтим – відкриті тільки для певних категорій громадян, а червоним – закриті. Та кожна зелена країна має свої умови для туристів. Приміром, в Еміратах чи Шри-Ланці тест потрібно здавати двічі – перед прильотом і вже після – в місцевому аеропорту. Це плюс 30-40 євро до вартості вашої поїздки. Єдиний виняток зараз по такому напрямку, як Кіпр, є акція, коли тест, який потрібно здавати другий раз по прильоту, він оплачується за рахунок держави, за рахунок Кіпру. Популярний напрямок у травні – Закавказзя, Вірменія та Грузія. All-inclusive з екскурсійною програмою вам обійдеться у середньому в 400 євро. В Грузії єдина незручність, що через 72 години по прибуттю в країну, якщо ви знаходитесь там довше, ніж 3 доби, вам необхідно здати другий тест. Є країни, де тести взагалі не вимагають, наприклад, Домінікана чи Танзанія. Але туди далеко, тому дорогий переліт – близько тисячі доларів на людину. Є країни, куди зараз їдуть і бюджетно, і без ПЛР-тесту, який скасували, наприклад, Північна Македонія, Албанія та Чорногорія. Як приклад, 4-денний тур-вікенд в Македонію коштує в базовій ціні 85 євро. Додатково беріть гроші на харчування та інші екскурсії. Так дешево, бо це автобусний тур. Транзитом українців пропускає Угорщина та Румунія. Потрібно підтвердження мети поїздки в одну із балканських країн. Якщо ми їдемо на Балкани, то ми обираємо Румунію, тому що в Угорщині створені спеціальні транспортні коридори, за межі яких ми не можемо виїжджати. І враховуючи їх, відстань на 200 кілометрів довша приблизно, ніж коли їдеш через Румунію. Їхати транзитом зараз – ризик. Трапляються випадки, коли українців не пропускають. Остаточне рішення приймають на місці прикордонники. В готелі, у якому я поселився у Туреччині, повна чистота. Персонал носить маски, щеплений від ковіду, у ресторані їжа за скляними перегородками. Та яка ситуація за межами готелю? Коли виходите за межі готелю, незайвим буде взяти з собою паспорт та ваучер проживання. Це вам знадобиться на випадок, якщо зупинить поліція. В країні діє комендантська година з 9 вечора до 5 ранку. Це обмеження для місцевих. На туристів воно не поширюється. Утім, вам не уникнути покарання за порушення карантинних правил. Спекотно. Носити маску в Туреччині обов'язково навіть на вулиці. Штраф за її відсутність – 900 лір, це біля 3000 гривень. Попри жорсткі обмеження та масову вакцинацію, країна серед лідерів за рівнем захворювання коронавірусом. Зараз Туреччина на 5-й сходинці і випередила Росію. Країна входить у третю хвилю пандемії. Ми маємо знизити кількість нових випадків, не більше 5000 на добу. Інакше будуть важкі наслідки для туризму, торгівлі та освіти. Саме тому Анкара вирішила запровадити нові карантинні обмеження. Цього тижня в Туреччині вводять жорсткий локдаун. Обмежено рух транспорту, не працюють ресторани, торгові центри. Як це вплине на туристів? Локдаун триватиме 2 тижні і стосується виключно місцевих мешканців. Туристи і надалі зможуть без обмежень їздити на екскурсії, відвідувати місцеві музеї і ресторани. Ми відкриті без обмежень для тих, хто живе в сусідньому готелі. Якщо людина приходить ззовні, ми працюємо лише на винос. Усім відвідувачам ми міряємо температуру. Хоча я особисто вам би не радив виходити за межі готелю. Ризик захворіти куди вищий в громадських місцях. В інших країнах, куди відкритий в'їзд українцям, ситуація краща. В Еміратах, приміром, вакциновано вже понад половина населення. В нас вже сталися якісь послаблення карантинних заходів, тобто вже можна відвідувати кафе, ресторани. Звісно, всі ходять в масках, але все одно якби послаблення вже є, і це не може нарадувати. Найнижчий показник захворюваності в Домінікані і Танзанії. Загальна кількість хворих там виміряється сотнями. На популярному танзанійському острові Занзібар про маски, схоже, взагалі не чули. Карантин послабили навіть Україні, яка досі є лідером за кількістю хворих – Сполучених Штатах. Для українців ця країна теж відкрита. Цього тижня вакцинованим там дозволили зняти маски. Повне щеплення вже пройшли 10% населення і вже вільно почали вакцинувати іноземців.
При поверненні додому у вас є дві опції: або встановити додаток «Дія» і два тижні знаходитись на карантині, або здати тест. Я свій здав ще у Туреччині. Можна це зробити і в аеропорту. Приміром, у Борисполі ця послуга коштує 800 гривень. Раніше це стосувалось лише тих, хто повертається з країн так званої «червоної зони». Тепер же тест потрібен завжди. Тож, яку б країну ви не обрали, подорожуйте безпечно! Подорожувати за кордон українці можуть. І для нас відкривається усе більше країн. Але умови в'їзду постійно змінюються. І безпосередньо перед поїздкою потрібно перевірити правила перетину кордону. Андрій Борис, «Факти тижня». Дякую, Андрію. А українські депутати хочуть відправити на відпочинок міністра. Цього тижня у Верховній Раді зібрали підписи для позачергового засідання і розгляду питання про відставку Максима Степанова. Про це повідомив депутат «Голосу» Ярослав Железняк. До міністра охорони здоров'я в депутатів чимало претензій. Одна з них – це провалена кампанія з вакцинації. Ну, хоча сам Степанов вважає ці звинувачення несправедливими. Утім, вже називають ім'я можливого наступника, і це може бути головний санітарний лікар Віктор Ляшко. А от депутат від ОПЗЖ Ілля Кива вже має ким замінити головного освітянина країни. На посаду міністра освіти Кива пропонує свого наукового керівника, того самого, що допоміг здійснити практично неможливе. Цього тижня Ілля Кива захистив кандидатську дисертацію в галузі державного управління. Відстоювати науковий ступінь йому допомагали молодики в уніформі тітушок, а члени комісії були так вражені захистом, що проголосували одноголосно «за». Скандал, який після цього вибухнув, не описати словами. Для чого Киві науковий ступінь? Які двері відкриває це посвідчення кандидата наук? І хто насправді пише роботи за наших можновладців? Про наукових рабів і скандальні подробиці з життя новоспечених професорів. Розслідування Олени Зоріної. Науковий прорив Киви. Він своєї фракції, ну, якби тепер, так це, в авторитеті. Чому захист депутатської дисертації проходив під прикриттям тітушок? Слиш, пошли зі мною в туалет, я тобі там розкажу. Як «Факти тижня» шукали його наукового керівника. Будь ласка, покиньте територію. А що ви робите? Та армія літературних рабів. За лаштунки дисертації хто пише наукові роботи? Інститут підготовки кадрів Державної служби зайнятості. Саме тут цього тижня вирішив захищати свою дисертацію нардеп від ОПЗЖ Ілля Кива. 245 сторінок статті не тільки українською, а ще й англійською. Чималенький багаж майбутнього кандидата наук із Держуправління. Це хто у нас? СТВ. Механізми впливу громадського суспільства на державне регулювання правоохоронної діяльності на прикладах країнах ЄС та України. Поки Кива захищався всередині, за дверима його захищав десант чоловіків спортивної статури. Всі як на підбір, також молоді науковці. Це? Хто? Вони нам перешкоджали? Аспіранти чи, мабуть, студенти? У вченої ради до доробку нардепа чимало запитань. Який зміст ви вкладаєте у це поняття? Дякую за запитання. Відповідь ми надамо у наступній нашій науковій роботі. Та попри такі відповіді, вчена рада голосує одностайно за те, щоб зробити Киву титулованим науковцем. Я дуже-дуже задоволений. Одразу ж після захисту, без п'яти хвилин, кандидат наук яскраво блиснув своїми знаннями. Слиш, пошли зі мною в туалет, я тобі там розкажу і заодно закончу то, що я не начав. А? Дружочок. А інтернет оцінив наукові звершення колоритного депутата. Ілля Киве не тільки народний депутат, у нього й багато спортивних талантів. Він і очолював федерацію доміно, і федерацію дворового футболу. Тож тепер на воротах може стояти аж цілий кандидат наук. У
парламенті вже навіть знають, де нові таланти лікиви застосовувати. Давайте тепер зробимо ще Ківу головою якогось комітету по етиці, чи в нас президентом Національної академії наук України, чого б ні. Він в своїй фракції, ну якби тепер, як це, в авторитеті. Тільки от журналісти розгледіли в дисертації Киви чимало перлів, які чомусь не помітила вчена рада. Хоч шифрувальника запрошуй. Україні потрібно вибірково та концептуально імплементувати підвалини трактатів. Це Кива пише. Що таке підвалини трактатів? Я не знаю. Кидається також в очі у автора дисертації явні проблеми із пунктуацією. Купа цих ком, які там не потрібні. Данило Мокрик, який ретельно вчитує, у депутатську дисертацію, знайшов там ще й чимало дивних моментів. Кива вказав декілька виступів на науково-практичних конференціях, яких немає в офіційних збірниках. Матеріали з науково-практичних конференцій, на яких Киви не було. Неймовірно, чи таке дійсно можливе? Факти тижня відправляються, аби з'ясувати деталі. Саме тут упродовж 3 годин депутат Кива вгризався в граніт науки, захищав дисертацію, отримав схвальні оцінки від усіх без виключення членів комісії. За що ж вони так вподобали роботу науковця Киви? Зараз спробуємо дізнатися. Але це не така вже й легка справа. Виявляється, Ілля Кива тут не вчився. І його наукового керівника Володимира Гурковського тут також немає. Ну він був в ОУПі. Зараз в нього там написано було в авторефераті якась громадська організація. Ця громадська організація має бути за цією адресою. Але перед нами, звичайна багатоповерхівка. Я шукаю центр досліджень проблем публічного управління. Є такий банк, є там. І ательє по пошиву постільної білізни. Далі їдемо до міжрегіональної академії управління персоналом, де наче викладає науковий керівник Киви. Але на нас там також чекає розчарування. Де Гурковський? Він працює тут? Я не знаю такого. Будь ласка, покиньте територію. А що ви робите? Та ми не зупиняємося, знаходимо Ірину Жукову, яка повинна була опанувати Киві. Тобто заганяти в глухий кут своїми каверзними запитаннями. Будь ласка, пізніше, я зараз на нараді. Тож які таємниці приховує дисертація народного депутата Іллі Киви? Та головне, навіщо вона йому? Виявляється, у Верховній Раді наукові звання річ популярна. Це завжди модно і статусно. Це є елемент, ну скажімо, красивого життя, Dolce Vita. Спочатку там, значить, великий будинок, велика сучасна машина і великий науковий ступінь. У залі під куполом є й кандидати науки, власники докторських регалій. Моя докторська дисертація, вона присвячена фінансово-правовому зобов'язанню. Захищалась дисертація в Москві 1997 році. Докторський чи кандидатський ступінь – це не тільки питання престижу. Він насправді стосується кожного з нас. Адже саме ми з вами оплачуємо ці наукові прориви. З наших податків йдуть 15% до зарплати політиків. Зарплата народного депутата – це такий от набір різних компонентів, там, за інтенсивність, за там, різного роду етапи роботи. І тому, якщо він отримає більшу заробітну плату, йдеться лише про кілька тисяч гривень на місяць. До кінця своєї каденції депутат покладе до кишені ні багато, ні мало, аж 100 тисяч гривень із наших з вами кишень. Але чи всі депутати дисертації пишуть власноруч? Професор Тетяна Пархоменко не раз ловила політиків на бажанні отримати звання без довгого просиджування за книжками. Щодо роботи Киви, у неї також є запитання. Якщо відкрити файл, ту саму опцію «Автор», то ви побачите якесь зовсім інше прізвище, ніж прізвище Киви, що вже є підставою ставити запитання. Через дипломи та дисертації політики не раз опинялися у центрі скандалів. Ось Роман Зварич, екс-міністр юстиції, за даними ЗМІ, приписав собі освіту у Колумбійському університеті. Апогеєм же стало професорство Януковича. У вікні
вікнить для себе Україну. Людина, звичайно, може помилятися, але щоб стільки. 90% політиків взагалі руки не прикладають до своїх дисертацій. До недавно утворився такий незаконний бізнес і захисту, і написання дисертацій. Є спеціально навчені люди. Цих людей називають літературними рабами. За гроші вони напишуть будь-що – диплом, кандидатську чи докторську. Розцінки залежать від спеціальності та обсягів. Послуга, так би мовити, під ключ. Левова частка піде на оті хабарі, не скільки на послуги з компіляції цієї псевдодисертації. Ну і да, звісно, там може бути і 5 тисяч доларів, і навіть більше, в залежності від того, який це університет. Невже все так просто? Факти тижня проводять експеримент. За легендою, я хочу стати кандидатом політичних наук. Вигадую тему дисертації. Український та закордонний досвід. В інтернеті знаходжу оголошення. Ділки гарантують, проблем не буде, були б гроші. В межах 25 тисяч на один розділ. Не буде плагіату, і проблем теж не буде. Самі ж ці члени цих спецрад, ось, пов'язані з тими конторами, які от пишуть такі от дисертації. Дуже часто це контори, які, ну, фактично складаються з тих же самих викладачів університетів. Справжнім же кандидатам та докторам тільки й залишається спостерігати, куди йде українська наука. Дехто на знак протесту проти захисту Киви спалив свій диплом. Це остаточна дискредитація науки в Україні. Я вважаю це проблемою і проблемою величезною. Тим часом, чи отримає Ілля Кива кандидатське звання, останнє слово повинне ще сказати Міністерство освіти. А я буду далі йти з ученою степінь. Хоча сам депутат, схоже, у своїх здобутках і не думає сумніватися. Для політиків і чиновників наукові ступені – це як і дорогі автівки чи годинники. Підтримка статусу. Але при цьому якось забувається, що це насправді обезцінює українську науку. Олена Зоріна, «Факти тижня». Дякую, Олено. Ну, здається, Кива спеціально провокує, щоб привернути до себе увагу. Скандал – гарантія популярності. І у кожного з відомих персон тут свій метод. Серед чоловіків-політиків особливо популярна – тема «Мачо і коханок». Поговоримо про це після реклами. Весна прийшла, саджати будемо. А ви вже посадили картоплю? Якщо ні, тоді ми йдемо до вас. Ми взялися за лопату і перевірили, які сорти картоплі найврожайніші та найкорисніші. Біла, вона більше для тієї, яку варять. І неймовірні картопляні секрети – все, що ви не знали про королеву страв. Близькі друзі, які вбивають наш зір, ми розкажемо, як і чим захиститись від випромінювання смартфонів та комп'ютерів. А першу так і не бачу. І чорниця проти моркви, що найліпше для наших очей. 33 жінки для італійського прем'єр-міністра і скандальні секс-вечірки. Він підтримує імідж альфа-самця. Скільки королев краси та міс Білорусь було у Олександра Лукашенка? Лукашенка, йди сюди, дядьку. Та хто і за які гроші підбирає коханок для перших персон? Ексклюзив з інтимної кухні сильних світу цього. За 70 тисяч доларів плюс там лям, якщо поженяться. Чудотворні ікони, які рятують життя та зупиняють війни. Снаряд вдирає, там все згорає, ікона згоріла, а вони всі живі. Янголи-охоронці серед нас. Ребенок сухой вийшов із води, як говориться. І откровення фізика, який став ліриком, наш ексклюзив із секретної студії Святослава Вакарчука. Коли творю, я розмовляю з Богом. Кажу я вам, диво в житті буває. Це «Факти тижня». 100 хвилин з Оксаною Соколовою і Сергієм Кудімовим. Як сніг на голову. Буквально. В останній тиждень квітня на Україну обрушилися зимові опади. Жителі Київщини, Черкащини, Полтавщини виклали в соцмережах фотографії заметаних снігом вулиць. А в Карпатах взагалі повноцінна зима. Старожили пов'язують це із пізньою датою Великодня. А паломники до мусульманської святині Мекки взагалі кажуть про Божий знак. Бо сніг у Саудівській Аравії взагалі дивина. Там у квітні стоїть спека в 30 градусів і посуха, але цього тижня священне для мусульман місто буквально замило снігом, а потім залило рясним дощем. І ці кадри просто приголомшують.
Утім, для українських врожаїв це добрий знак. У гідрометеоцентрі заявили, що озимина легко витримує такі температури, і волога для неї швидше плюс. А плодові дерева і кущі цього року ще не встигли повноцінно зацвісти, бо весна пізня, ну тож чекаємо, що вродить і абрикоси, і яблука. В Австралії от навіть робота для збирання яблук вигадали. Вчені з університету Монаша. Він має очі відеокамери, які сканують дерева і зриває фрукти ось такою рукою, що термопальцями і пневматичним приводом. Кидає в кошик, ну, правда, не надто обережно, але дослідження показали, що пошкоджені лише 6% зібраних плодів. Ех, нам би такого, так би ще й картоплю міг вибирати, ну, або саджати, бо травневі – це от якраз сезон знаменитої пози дачника. Картопля-годувальниця, королева столу. І виявляється, розмови про те, що вона шкодить фігурі, не зовсім правдиві. Бо тут є свої секрети. Несподівані факти про картоплю. Чи вона корисна і небезпечна? Усе розкаже Валерія Черненко в рубриці «Перевірено фактами тижня». Нестандартний картопляний сезон. Яку садити, аби не прогоріти? Тут у мене всяка. І пікассо, і повінь, і слав'янка. Як з одного куща отримати відро картоплі? Унікальні вітчизняні сорти. Толерантність до хвороб понад 100 тонн з гектара. Чому наша бульба дорожча, ніж єгипетська? Та які будуть ціни на ранній херсонський овоч? Якщо її підтримати ще місяць, звісно, що вона росте крупніше. А також смажена, варена чи запечена. Як правильно готувати картоплю з користю для здоров'я? Мої домашні дирни. Нехай смакує вам. Неймовірні картопляні секрети, що можуть повністю змінити наше уявлення. А ви вже посадили картоплю? Якщо ні, тоді ми йдемо до вас. Бандурка, крумпля, мандибурка або ж бараболя чи бульба. А як її називаєте ви? Та як би не називали цей стратегічний для українців овоч, головне, що він завжди був на столі. І тут одразу виникає питання, а що ж у нас із цьогорічним раннім продуктом? У перших числах травня вже польова картопля вже починала сходити. Зараз південь фактично тільки завершує посадку. Через нетипово холодну весну посадковий сезон затягнувся щонайменше на місяць. Тож, фактично, лише останніми тижнями українці взялися за лопати. Сезон картоплі нині йде повним ходом, адже що-що, а бараболю українці саджають за будь-яких умов. І коли ціна на неї висока, і коли занадто низька. Бо своя ж домашня все-таки краще, ніж магазинна. Але про все це краще запитаємо у людей. Доброго дня! Бог вам у поміч. Казали боги, щоб і ви помогли. Невже весь город плануєте засадити картоплею? Ні-ні, всім. І цибуля, і морква, і бурячок. Але картопля, звісно, на першому місці. Бо без неї, ну просто ж нікуди. Кожен день у супові, і деревни жаримо, і пюре. Пюрешку і таку. І чіпси діти роблять. Жіночий підряд родини Карпових налаштований серйозно. Одразу три покоління вишукувалося на городі під Києвом. Під пильним керуванням найстаршої берегині Катерини Васильівни. Аби не пасти задніх, мені довелося теж долучитися до справи. І чи не вперше в житті відчути, що таке жіноче щастя. Отак? Да. Ага. Залишимо жіночок на кілька годин і проїдемось далі. Буквально кілька кілометрів, і ось ми вже в великому полі. Один, два, три, і понеслися! Як бачимо, у потужних підприємців теж гарячий сезон. Фермер Олег Плахся вирощує картоплю вже понад 15 років. І попри всі з нею труднощі, позицій не здає. Для українців сало і картопля – це самий стратегічний продукт. Плануємо садити так, як завжди. Це скільки? Це приблизно десь 160-170 гектарів. Наша земля завжди дає прекрасний урожай. І слава Богу, чим багаті, тим і раді. Та
Аби не лишитися з порожніми руками, стратегічний продукт для посадки аграрії починають бронювати ще восени. І, як з'ясувалося, не дарма. Це одне з найбільших в Україні насіннєвих сховищ для зберігання картоплі. Її тут розмітають, як гарячі пиріжки. А відтак усі ці велетенські ящики давно порожні. Зараз залишилося десь, можливо, тонн 700 картоплі. Угу. А скільки вміщує? Сховище 7 тисяч тонн вміщує. Угу. Попит є, і останні, можливо, 5 років українське картоплярство на досить високому рівні розвивається в Україні. Ажіотаж сьогодні не лише у великих сховищах. Насіннєву картоплю розбирають і у дрібних магазинах. Люди більше оптимізують свої трудові затрати і також матеріальні. Власник магазину роздрібної торгівлі для фермерів каже, за останні роки українці стали прискіпливішими до вирощування картоплі. Посадити 10 відер, щоб отримати 11, їм вже не цікаво. Тож вивчають сорти і аби що не купують. Люди розуміють, що якщо вони візьмуть там першу репродукцію картоплі, вони виростять більший врожай. Словом, коли садити і як – це ще півбіди. Головне – що? І в Україні, виявляється, є свої унікальні сорти. Для того, щоб пришвидшити процес росту, використовуємо світло червоного кольору. Кандидат сільськогосподарських наук Микола Фурдига досліджує, селекціонує картоплю майже 20 років. Саме популярний сорт і топ-продажок – це, звичайно, є княгиня. Дуже висока врожайність. Понад 100 тонн з гектара. А це не багато, не мало, а майже пів відра картоплі лише з одного куща. Ще 10 років тому така врожайність і не снилася українським фермерам. Та українським науковцям і цього замало. Це також суто вітчизняна розробка. Синя солоха. Та її цінність зовсім не в синьому кольорі, а у величезній користі для здоров'я. Корисно впливає на шлунковий кишковий тракт, зір, кровоносну систему. І дуже екзотично буде виглядіти у вас в перших і других стравах. У моді така картопля тепер і серед українських фермерів. Прості селяни теж експериментують із сортами. У мене всяка, і Пікассо, і Повіні, і Слав'янка. Та яким би не був суперсорт, аби виросла рослина, за нею треба ретельно доглядати. Садить з любов'ю. Так, і удобрювати город. Перегній завозить, щоб воно ж від чогось питалося. Але потужні аграрії разом з науковцями спростовують ці дідівські методи. Кажуть, удобрювати в сучасному світі перегноєм – це все одно, що користуватися дротовим телефоном замість мобільного. Для будь-якої рослини неважливо, звідки брати азот, фосфор чи калій. Чи це з гною, чи це із азотного чи калійного добрива. Азот, що там одинаковий. І це... Міф про те, що азотні добрива, вони, це хімія, це не корисно. А от щоб позбутися від настирливого колорадського жука, фахівці радять протруювати картоплю ще перед посадкою, а не коли вона вже проросте. І не захоплюватися підгортанням. Коли в нас сформовані грядки, і потім ви другий раз вже її підгортаєте, ви травмуєте картоплю, ростки, тому краще це робити лише один раз. Однак своєчасно посадити, розумно підживити, полити та зберігати врожай – це ще не вся картопляна наука. Не менш важливо ще й приготувати правильно, аби було і смачно, і корисно. Тож за порадами йдемо до столичного шеф-кухара Володимира Ярославського. У вас був такий час, коли у вас вдалося пюре, а іноді ні. Так, і не знаєш чому? Ви не знаєте чому, тому що неправильно сорт вибрали. Правильний сорт, за словами кулінарного маестро, треба підбирати не лише для садівництва, а й для вдалого куховаріння. Бо з тієї, що вирощена під чіпси, ніколи не зробиш ідеальне пюре. І навпаки. Біла, вона більше для тієї, яку варять. І цілком використовують чи в супах, чи в салатах. Для смаження жовтим. Тож на деруни, якими вирішив нас поласувати Володимир, беремо якраз жовту. Жовта в мене. Рецептура у шеф-кухаря класична. Картопля, цибуля, борошно і сіль. Але є один секрет. З яєць Володимир бере тільки білок, а у тісто кладе сметану. А сметана, коли її додаєш, вона запобігає окисленню картоплю. Картопля не так швидко темніє. Якісь 10 хвилин і страва готова. Мої домашні дирни. Нехай смакує вам. Та головне не забути, картопля для дирунів має бути не молода. Хоча де ж молодої нам взяти? У супермаркетах ранньої української я не побачила. Молода ж картопля на прилавках поки лише імпортна. І по
85 гривень за кілограм. От тільки в чергах за нею люди чомусь не стоять. Ні, я не купувала і не буду її купувати, поки наша не буде молода. Єгипетську не беру. Як тільки ціна буде вже чуть-чуть поменше, то зразу з укропчиком, з маслом, все як треба. На ранню картоплю ціни цьогоріч кусючі навіть на Херсонщині, де вже з'явилася у продажу перша українська, щоправда, теплична. Ціни дуже в цьому году дуже стрімко вони знизилися. Починали 200-250, буквально за дві неділі 50 гривень і не дуже її беруть. Втім, власники теплиць пояснюють, продавати тепличну за дешево не можуть, бо вона дуже затратна. Чому він дорогий? Тому що от така отакого розміру картофель. Три фракції будуть. Да. Если ее подержать еще месяц, естественно, что она растет крупнее. А от на імпортну, кажуть, ціни підвищують зовсім не через аграрні умови. Просто на прилавках ще немає нашої, яка і корисніша, і смачніша. Наше сонце і наша почва вот, делають такі чудеса, що от картофель, якщо взяти сварити вот, єгипетську і цю, вот, всі віддадуть предпочтення української картошки. А її, як сподіваються дачники та городники, буде вдосталь цього року, бо весна хоч і була холодною, проте дощовою. А ви вже посадили картоплю? Якщо ні, тоді ми йдемо до вас. Хіба вам не потрібні додаткові робочі руки? Та якщо серйозно, не прогавте сприятливих днів для успішної посадки. Ну і гарного вам врожаю. Валерія Черненко, «Факти тижня». Дякую, Валерія. Ну, а далі важлива новина для всіх споживачів газу. З 1 травня, тобто від учора, в країні запрацювали нові тарифи на блакитне паливо, а усіх споживачів автоматично перевели на річний контракт з постачальниками. Що це означає? Постачальник встановив ціну на газ, яка не буде змінюватися протягом року. Тобто ви будете платити фіксований тариф аж до 30 квітня 2022 року, незалежно від коливань на світовому ринку і погоди за вікном. Правда, ціна ця міняється в залежності від регіону. І суттєво, бо деякі постачальники перестрахувалися від можливих ризиків. Більшість пропонує ось такі ціни – від 7 гривень 80 копійок до 10 гривень за кубометр газу. Але найдорожчий газ буде на Житомирщині, Черкащині, Херсонщині – 13,5 гривень за один кубометр. Ну, якщо така ціна вам не подобається, ви можете відмовитися від фіксованого річного тарифу. Бо чимало постачальників пропонує місячні, квартальні або сезонні контракти. А от електроенергія поки дорожчати не буде, принаймні наступні два місяці. Цього тижня Кабмін вирішив зберегти нинішній тариф для населення. 1 гривню 68 копійок за кіловат до 30 червня. Ну, а далі, швидше за все, електрика таки подорожчає, бо нинішні ціни енергетики називають збитковими, так що просто заплющити очі на проблему не вийде. Ну, хоча деякі так і роблять, наприклад, Туркменістан, який вже прославився на весь світ дивакуватими рішеннями тамтешньої влади. Цього тижня нова дивовижна ініціатива. Заборонили черги в магазинах, де продають товари для малозабезпечених. Ні, ну все це не заради турботи про людей, щоб часом не заразилися ковідом у Тисняві. Просто черги псують імідж президента. Бо виходить, що в країні процвітає бідність. Вирішив так його син, а за сумісництвом віце-прем'єр Туркменістану Сердар Бердимухамедов. Чергою тепер вважається скупчення з 4 і більше людей. І порушників може затримати поліція. Немає черг, немає бідності. Цікавий спосіб вирішити проблему. Ну, просто її не бачити. Хоча в демократичних країнах ось така політична короткозорість ефективно лікується виборами. Справжні ж проблеми із зором так просто не виправиш. А останнім часом їх мають усе більше українців. Бо усе наше життя прив'язане до комп'ютерів, планшетів, смартфонів. Неймовірне щоденне навантаження на очі. Чи знаєте ви, що вбиває наш зір найбільше?
як захиститися і вберегти очі в часи, коли без інтернету життя вже просто неможливе. Ексклюзивні секрети і поради зібрав Олексій Кобзар. Гаджети з пелюшок. Наскільки постійне користування смартфонами та комп'ютерами вбиває наш зір? Приводить к усталості органи зріння. Як захистити очі від перевтоми та втрати гостроти зору? Це гарний антиоксидант. Ми відвідали офтальмолога. Результати вражають. А Б, потім К. А Б, що так і не бачу. Хвороби очей молодшають. Лікарі б'ють на сполох. Якщо донедавна окуляри виписували не раніше, ніж у 45 років, зараз молодь та підлітки стають частими гостями у кабінетах офтальмологів. Починається з школьного віку, ми бачимо, як різко падає зріння у дітей. Це говорить про те, що вони дуже часто проводять час возле телевізора, возле комп'ютера, в телефонах. Вони покликані спрощувати наше життя та дозвілля, але нерідко стають вбивцями нашого зору. Гаджети стали мало не найбільшими нашими друзями. Ми з телефонами, планшетами, ноутами зранку до ночі. Але водночас вони можуть стати нашими ворогами. Наприклад, зіпсувати зір. Перші симптоми, на які варто звертати увагу, це подвоєння зображення в очах, або ж втрата яскравості чи відчуття замиленості. Пандемія ще більше загострила проблеми з гостротою нашого зору. Найбільший ворог, як не дивно, це смартфон. Тому що він дрібний, він зображення на ньому дрібне, текст дрібний. Ми його дуже близько до своїх очей підносимо. За рахунок цього перевантажуємо зорову систему, і це може спричинити погіршення зору. Та не менш небезпечними залишаються комп'ютери та ноутбуки. Нерідко необхідна дистанція між нашими очима та моніторами не дотримується. Тут має бути щонайменше 45 сантиметрів. І чим більше, тим краще для зору. Один із головних чинників – випромінювання. Ось, наприклад, наш монітор. Він випромінює світло, яке складається з похідних відтінків трьох основних кольорів – червоного, зеленого та синього. Саме в синього кольору зустрічається така цікава особливість, те, що довжина хвилі коротка, а коливання є високі. І, до прикладу, на відміну від червоного та зеленого кольору, синій спектр проміння, він не в повній мірі доходить до, скажімо так, наших рецепторів в оці. Проблеми починаються, коли синього кольору у надлишку. Надлишок цього світла призводить до втоми очей і, зрештою, до падіння гостроти зору та якості життя як такової. Тому кількість такого світла треба обмежувати. Нові технології вже навчились робити це самостійно. Саме цей напис ще з таким от оком намальованим тут, воно нам вказує на те, що цей монітор буде доволі непоганим для очей. Він буде от якраз дуже добре захищати від синього спектру кольору, від мерехтіння в тому числі. Техніка ж куплена давно, теж має шанс позбутися зайвого випромінювання за допомогою захисної плівки та спецмоніторів. І девайс, який зараз все активніше входить у наше життя – спеціальні окуляри для роботи за комп'ютером. Зараз перевіримо, як це працює. Позаду фотохромна лінза, вона реагує на світло та змінює колір. Ми імітуємо промені синього спектру. Бачите, через звичайну лінзу світло проходить і залишає відбитки. А це вже антирефлексна лінза зі спеціальним покриттям. Усі промені синього кольору надійно заблоковані. Ну ось, захистили ми свої очі від синього спектру випромінювання. Сидимо правильно, не притуляємось до екрану. Здавалося б, все, наш зір максимально захищений. Але ні, час – це не лише гроші, а й здоров'я, тож багато засиджуватись за комп'ютером не варто. Длительне перебування у комп'ютера приводить к усталості органу зріння і таким образом зниження остроти зріння. Кожні 2 години робимо перерву і використовуємо її максимально корисно. Гімнастика – це те, чого нашим очам так не вистачає. Одна із причин зниження зрения – це детренированість мышц глазних. Когда мышцы не могут изменять кривизну хрусталика в зависимости от удаленности до предмета, возникает он, ну как бы его подвижность снижается. На заході офтальмологи вже давно радять дотримуватися правила 20-20. Кожні 20 хвилин перемикати на 20 секунд зір на інший предмет на відстані 6 метрів. Ще краще підійти до вікна і спробувати фокусуватись на об'єктах, що розташовані на різні відстані, і робити регулярні перерви з виходом на вулицю. Та на прогулянку теж виходити треба підготовленим із сонцезахисними окулярами.
Головне завдання таких окулярів – не просто захищати очі від світла, а від ультрафіолету. Та далеко не всі окуляри мають подібне покриття. Коли ми дивимося на сонце, у нас звужується зіничка, і таким чином вона захищає нашу сітківку від зайвого ультрафіолету. Якщо ми в сонцезахисних окулярах, то зіничка у нас трошки ширша. І якщо в них немає захисту від ультрафіолету, цей весь ультрафіолет йде нам на сітківку і може її ушкоджувати. На ринках чи у переходах перевірити якість окулярів неможливо. Та зробити це можна в оптиці. Я прихопив із собою 5 пар окулярів. Зараз і подивимось, чи справді вони сонцезахисні. Ось цей показник виявляє, чи на 100% захищає, чи ні. Як це перевірити? Просто необхідно прикласти сюди окуляри, саме лінзи. 0% взагалі не захищають. 0%? Так. Все починається просто тут, зі звичайної кавової гущі. Її пресують, і виходить ось така надміцна пластинка. Вже на таких верстатах з неї виточують оправи для окулярів, тут додають дужки, і все, окуляри майже готові. Залишається тільки вставити лінзи. Максим вже 3 роки виробляє сонцезахисні окуляри з екологічних матеріалів – кави та льону. Хотіло зробити щось нове і полезне. Перший раз так і було, да, я пішов в кофейню, говорю, дайте мені кофейний жмих. Вони такі, а зачем? Скраби будете робити? Я такий, ні, очки. Екологічна справа плюс сучасні захисні лінзи проти ультрафіолету. І ось ви вже максимально захищені від шкідливого впливу сонця. Лікарі рекомендують перевіряти зір щороку. Під час пандемії це можна робити навіть частіше, раз на 6 місяців, бо ми дуже багато часу проводимо зі своїми гаджетами. Зір перевірю і я, бо вже давно не був у офтальмолога. Почнемо, як завжди, з читання літерок з таблиці. І, потім Н, потім Б, потім К. А перше так і не бачу. Ну, ви... назвали майже рядочок, який відповідає зору 120% без однієї літери. Далі довіримось офтальмологічному апарату. Він у вас побачив на правому оці невеличку міопію, мінус 0,25 всього-навсього. Чим далі, тим більше таких людей, у яких... дуже слабкий зір. Вік зорових проблем значно зменшився. У Китаї та Японії дитяча короткозорість стала справжньою катастрофою. Ми не набагато відстали, тому крім відмови від застарілої техніки і дотримання правил користування гаджетами, варто підключити профілактику. Аптеки пропонують чимало вітамінів для зору, але достеменно не доведено, чи дійсно вони покращують зір. Найпопулярнішими залишаються препарати з чорницею. Вона покращує зір, підвищує гостроту зору, впливає на кровопостачання сітківки. Та лікарі підтвердження цьому не бачать. Ну, ніхто не довів, що чорниця може якось впливати дійсно на гостроту зору. Це гарний антиоксидант, в принципі, який корисний взагалі для всього організму. А ось проти моркви ніхто не попре. Вона дійсно містить бета-каротин, який корисний для очей. От тільки вживаємо ми цей продукт, виявляється, не зовсім правильно. Показується, ви від твердої моркові в 2 рази більше бета-каротина. Вірніше, бета-вітаміна А. Просто бета-каротин розпадається на 2 молекули вітаміна А. Також підтримати зір можуть шпинат, гарбуз, кисломолочний сир і чорний шоколад. Але головне, треба відмовитись від шкідливих звичок у використанні гаджетів. І не забувайте частіше кліпати очима. Повіки працюють як склоочисники. Зупинити ворога, який вбиває наш зір, цілком реально. Причому для цього абсолютно не потрібно витрачати купу грошей. Олексій Кобзар. Факти тижня. Дивіться далі. Казанови світової політики. Вечірки на 30 повій для Берлусконі та моделі батька Лукашенка. Лукашенка, іди сюди, дядько. А також, коли логіка і фізика безсилі. Неймовірні дива навколо нас. Диво в житті буває. Та янголи-охоронці у людській подобі. Про все це ми розкажемо далі. Ну а зараз неймовірна історія, як в Ізраїлі коня на ліфті катали. Дивовижні кадри зафільмувала камера спостереження в одному з будинків Тель-Авіва. В гості до місцевого мешканця прийшов товариш, чи точніше прискакав, і вирішив не лишати чотириногого друга на вулиці. Ну, хто знає, може злякався, що вкрадуть. І на ліфті підняв коня в квартиру на 6-й поверх. От тільки такий цирк зовсім не сподобався іншим жителям. Вони поскаржилися у поліцію, яка затримала обох чоловіків за жорстоке поводження з твариною.
Тепер будинковий комітет цілком серйозно збирається доповнити статут новим правилом. Кататися у ліфті з конем заборонено. Ну, а в американському штаті Флорида здоровенний алігатор начхав на всі заборони і з'явився на тренування футбольної команди. Земноводна тварина спочатку поганялася за електрокаром, потім звернула увагу на футболістів, попрямувавши в їхній бік. Ну, так швидко, я думаю, вони ще ніколи не бігали. До речі, тренерам на замітку. Під час цієї розминки ніхто не постраждав, і за деякий час алігатора таки вдалося витягти з поля. Ну і це ще не всі яскраві події цього тижня. Про найбільш цікаві далі розкаже Олександр Візгін за 200 секунд. Ближче до зірок. Китай створює власну космічну станцію. Вона буде аналогом діючої МКС. Наразі Пекін до Міжнародної космічної станції доступу немає. Цього тижня китайці вивели на орбіту головний модуль майбутньої станції. Вона буде повністю готова вже за рік. Роботи-фермери. Американські інженери розробили машину, яка за допомогою спеціальних лазерів здатна знищувати 100 тисяч бур'янів за годину. Такий робот може відправити сапку на пенсію. А це диво техніки сконструювали в Австралії. Там, де робот з'являється, людська праця вже не потрібна. Він збирає тони яблук, акуратно розкладаючи їх у ящики. Політ гіганта. В американській Каліфорнії в небо піднявся один із найбільших літаків світу. Це «Стратолонч». До нашої мрії він не дотягує. Але масштаби все одно вражають. Лайнер, зокрема, має більший за українського конкурента розмах крил. Основне його призначення – запуск космічних апаратів з атмосфери. Понад сотня русалок в одному басейні. На китайському курорті встановили рекорд для книги Гіннеса. 110 професійних дайверів одночасно плавали разом із рибами у величезному акваріумі. Шоу за склом. За такими дивними русалками спостерігали сотні глядачів. Щасливчик зі Швеції. Картограф Томас Карлсон випадково знайшов у лісі стародавній скарб. На місці розкопок археологи виявили півсотні бронзових прикрас. Їм понад 2500 років. На думку науковців, ці скарби – жертвопринесення стародавнім богам. Педалями по воді. Новозеландський стартап змінює уявлення про водні подорожі. Тепер це може бути не тільки яхта або човен, а й велосипед. Він має підводні крила та електропривід із акумулятором. Максимальна швидкість – до 20 км на годину. Щоправда, коштує гаджет недешево – майже 9 тисяч доларів. Електромобіль майбутнього. Його презентували в Британії. Салон автівки «Трансформер» зможе за потреби перетворюватись на кухню, вітальню чи спальню. Виробництво електрокара розпочнуть через 2 роки. Морські таємниці. 14-метрового кальмара вдалося зафільмувати вченим за допомогою системи підводної зйомки «Медуза». Ці гігантські хижаки живуть у морі на глибині понад 400 метрів. Туди майже не потрапляє сонячне світло. Через це кальмари мають найбільші у тваринному світі очі. Донедавна вони майже не потрапляли в об'єктиви камер. Тому їх життя мало досліджене науковцями. Велкам до Колізею. Стародавня арена гладіаторів відкрилася в Римі після 6-тижневого карантину. Але обмеження повністю не зняті. На вході термосканери, санітайзери, а кількість відвідувачів обмежена. Цього тижня в Італії з карантину вийшли й інші музеї, а також бари та ресторани. Це історичний момент для українського ракетобудування. Цього тижня з космодрому Куру, що у французькій Гвіані, успішно стартувала ракета-носій «Вега», оснащена українським двигуном. Про це повідомляє знамените конструкторське бюро «Південне». Саме там розробили блок для 4-го ступеню ракети і виготовляють його на заводі «Південмаш». Ракета є багаторазовою. Цього разу вона вивела на орбіту супутник для стеження за земною поверхнею. Проєкт реалізує компанія Airbus. Тим часом НАСА продовжує опановувати Марс. І цього тижня над поверхнею ще двічі запускали дрон.
І це абсолютно унікальні експерименти, бо атмосфера червоної планети має набагато меншу щільність. І коли апарат навіть знаходиться просто на поверхні, це як 30 кілометрів висоти на Землі. А у нас гвинтокрили вище 12 кілометрів не піднімаються. Ілон Маск цього тижня заявив, що при освоєнні Марсу, вочевидь, буде багато людських жертв. Але його це не зупиняє, бо пристрасть до космосу сильніша. Ну, а у цього японського мільйонера Косукі Нозакі теж була пристрасть, щоправда, банальніша, до жінок. І він за неї поплатився. Цього тижня поліція заарештувала його 25-річну вдову. Бо підозрює, що дівчина отруїла 77-річного багатія через 3 місяці після їхнього весілля. За 4 роки до того магнат видав мемуари, які називались «Дон Жуан з Кісю» – людина, яка роздала 3 мільярди єн 4 тисячам красивих жінок. Багатій там писав: «Мене не цікавлять ані маєтки, ані машини. Я заробляю гроші для того, щоб зустрічатися із привабливими жінками». Ну, принаймні, чесно. Історія взагалі знає десятки казанов поміж багатих, відомих і впливових. Їх цікаві історії дослідив Олександр Мельников. Машизм у великій політиці. Казанова і ухажор. Скільки місць Білорусь було у Лукашенка? Машинка, йди сюди, дітка. Як вплинули на кар'єру італійського екс-прем'єра Берлусконі секс-вечірки у стилі бунга-бунга? Він підтримує імідж альфа-самця. Та чому любов Трампа до полунички привернула увагу всього світу? Він не стар і не дряхав, а він ще бойовий. Звідки беруться спокусливі супутниці у сильних світу цього? Ми розкриємо секрети найзакритішого клубу для топ-політиків. Гімнастка. Шпигунка. Міс. І навіть порноактриса. Це не перелік незвичайних жіночих професій, а коханки, які засвітилися поряд із світовими лідерами, створивши їм образ справжніх підкорювачів жіночих сердець. Ти не інтересен жінці, ти не інтересен обществу. Та навіщо лідерам світу імідж Казанови? Спокусливі жінки завжди оточували харизматичних лідерів, і це зовсім не випадково. Вміло використаний образ Казанови додає популярності президенту в очах виборців. Вся справа у нашій підсвідомості. Підсилений інтерес протилежної статі мозок розцінює як ознаку успіху та популярності. Фокус, яким вміло користуються сильні світу цього. Він зажив слави найскандальнішого прем'єр-міністра Італії. Ріальцати, Італія! Та говорити про нього весь світ змусила зовсім не його політична діяльність. Секс-вечірки, які сам Сільвіо Берлусконі називав «бунга-бунга», зробили із нього героя бульварної преси та врешті-решт відправили на лаву підсудних. Одна із 33 жінок, які у 2009 році запалювали із італійським жеребцем на розкішній віллі під Міланом, виявилась неповнолітньою виконавицею танцю живота Рубі. Під час розслідування з'ясувалося, що у дівчат прем'єра запитували, чи не хочуть вони стати частиною його гарему. На оргії до Берлусконі привозили десятки повій, учасниць конкурсів краси, моделей, а наймали їх помічники прем'єра і професійні звідники. Та найдивніше, команда політика номер один Італії зовсім не приховувала від публіки оргії шефа, а навіть навпаки. Ці оргії, то, як їх освіщала жовта преса, вони лише підкріпляли його статус альфа-самця. Это лишь укрепляло его стойкость в глазах итальянцев, что он человек, который всегда нарушал правила, норми. Вони більше служили для іміджевої составляющої. Невже скандали з Берлусконі – продумана акція? Але хто провернув історію із нестримним дідусем, який може запалити із 30 молодими жінками?
Робилося спеціальний витік інформації для того, щоб ці оргії попадали чи на екран моментами, чи в пресу. Про пікантні методи розкрутки у великій політиці знає все або майже все ось цей чоловік. Бо ж він на власні очі бачив, як це працює. І обізнаний в усіх тонкощах справи. Це такий афродизіак, що він активно впливає на вибір власть імущих мужчин. Своєю любов'ю до прекрасного та ще й з довгими ногами прославився і Олександр Лукашенко. По праву руку від батька його син Коля, а по ліву то блондинка, то брюнетка. Так, він живе на широку ногу, а й устроїв собі дамський цвітник. А це Лукашенко в квітнику на білоруському конкурсі краси. З однією з головних красунь країни, Марією Василевич, батько вальсуватиме у Палаці Незалежності. Їм приписують роман, та сама Василевич поспішить спростувати чутки. Може тому Лукашенко запропонував їй не державну посаду, а очолити колгосп? Машенька, йди сюди, дядька. А от інша красуня та за сумісництвом королева весна Дар'я Шманай, переможниця студентського конкурсу краси, вже за рік стала королевою служби протоколу батьки. Він постійно окружає себе красивими жінками, це очевидно совершенно. Вони не завжди попадають в кадр, але вони постійно при ньому присутствують. У них там цілий секретаріат набран. Такий сучасний гарем, певне, мав показати, що батька ще молодий, а отже й країною зможе правити довго. Для многих политиков часть имиджа и часть их популярности базируется на их популярности у женщин. И часто даже вот этот образ Казанова, любителя женщин, придает им веса. Лукашенко – вихованець радянської системи, де виставляти на показ надмірне захоплення жінками було неприйнятно. Але існував своєрідний конкурс коханок, якими часто вихвалялися члени ЦК. А один із генсеків і взагалі пішов проти права. Здравствуйте, дорогі юні друзі. Здавалося б, образ недолугого кремлівського старця не вкладається у поняття улюбленця жінок. Втім, так було не завжди. І любитель гарячих поцілунків з політиками. У молоді роки насправді був ще тим ловеласом. О, какая рыжая. Ну що, рыжая? Все, нічого, Леонід Ильич. У Радянському Союзі, де сексу не було, захоплення генсека старанно приховували. На рівні флірту він завжди був нестримний, але це робило йому і певний імідж. І партії розуміли, що він подобається людям. Він такий, як вони. Пізніше здоров'ям та довголіттям дорогого Леоніда Ілліча почали опікуватися цілі наукові інститути. Одна з програм передбачала омолодження партверхівки у досить незвичний спосіб. Оточення гарними жінками і контакт з ними, воно виробляє в організмі певні речовини, ендорфіни, які продукують молоді клітини. I am delighted to be here. Він також поставив на вуха своїм іміджем Казанови Пуританську Америку. Джону Кеннеді мало хто міг відмовити, а він міняв жінок, немов рукавички. Втім, одна красуня була винятком і стала найяскравішою, хоча й скандальною сторінкою його життя. Happy birthday to you. Романи з Мерлін Монро і досі один із найзагадковіших і найобговорюваніших. Роман с главной красоткой Америки. Ну а с кем еще? Мерлин Монро, которой все хотят обладать, а президент ей обладает. И потому это наш президент. Кеннеді чи не перший президент, який для розкрутки іміджу та популярності використовує телебачення. А на екранах найбільше люблять романи. Голлівуд почав продукувати саме образи сексуальності максимальної. І Кеннеді та його команда це дуже добре розуміли. В історії США був лише один президент, який спробував позмагатися з Кеннеді за титул Казанови американської політики. Дональд Трамп. Чоловік, який фактично зробив собі весому частину свого іміджу, використовує сексуальний скандал. Та у 2018-му він прогорів на власному захопленні. ЗМІ публікують інформацію, що адвокат Трампа заплатив 130 тисяч доларів порноактрисі Стормі Деніелс за мовчання про стосунки з 45-м президентом.
Втім, актриса тримати язик за зубами не схотіла. Вона розповіла інтимні подробиці стосунків із Трампом. Just sit down. От тільки не всі повірили у щирість порноактриси. Можливо, таке інформаційне вкидання мало підігріти інтерес до політика, каже Ігор Посипайко. Він добре знає, як з'являються ідеї для подібного піару і хто їх організовує. Часто історія, в якій зав'язані так називаємо віп-сводники, які знайомлять за 70 тисяч доларів плюс там лям, якщо поженяться. От тільки спрацьовує це далеко не завжди, як згодом і вийшло із Дональдом. Секс-активность Трампа в большинстве своем наиграна, как и наиграно все вообще в этом человеке. И его история с Сторми Дэниелс, очень сомнительная история. 70-річний Трамп непереконливо зіграв матчу, навіть заради рейтингів, і зрештою програв. Найвідоміших лідерів світу неодмінно супроводжував шлейф з інтриг та романів. Щоправда, образ матчу часто лише політичний інструмент боротьби за любов публіки. Олександр Мельников, «Факти тижня». Information, transparent information to the public to make clear what the benefit... Have no fear, the ceiling is not falling. Привид Лінкольна перервав брифінг у Білому домі. Так коментували американські ЗМІ курйозний інцидент тижня, коли під час виступу речниці Білого дому Джон Псакі раптом пролунав дивний скрегіт, який добряче налякав прес-секретарку. Хтось із присутніх журналістів пожартував, що це міг бути дух Лінкольна. Речниця підіграла, не виключивши і таку версію. Бо таке в Білому домі відбувається не вперше. Якось донька президента Буша молодшого чула дивні звуки вночі, а потім посеред брифінгу Трампа безпричинно зникало світло. Дива. Так ми називаємо все, що нам важко пояснити. Приміром, диво у Черкасах. Медики запустили серце жінки, яке не билося, ви лише уявіть, 39 хвилин. Черкащанка втратила свідомість, перестала дихати. Реанімаційні заходи спочатку робив її чоловік, а потім бригада швидкої. І ось на 39-й хвилині життя повернулося. Фактично, другий день народження. Ну як після цього свічку не поставити? Тим більше, що тепер це можна зробити не тільки перед традиційними образами. Православна церква України цього тижня освятила першу українську цифрову ікону – Чорнобильський Спас. Священники заявили, що в часи діджиталізації не бачать в цьому нічого поганого, тим більше образ відповідає усім церковним канонам. Що ж робить ікони справді чудотворними? І чому науковці не можуть пояснити дива, які навколо цих ікон відбуваються? Сьогодні, у День Великодня, коли наші серця сповнюються надії і віри, Катерина Павловська розкаже неймовірні історії у нашій рубриці «Таємничі факти». Он гулял вдоль берега по льдине, и она тут же откололась. Отдрейфовал на 20 метров от берега. Мамонтенок. Видео цього чудесного спасіння облетіло весь світ. Малыш, а ну стой там. Стой, не двигайся. Треснуть. Не бойся, не бойся, не бойся. 11-річний хлопчик опинився у пастці. Під ним 20 метрів крижаної води. І крига, що за плюсової температури почала стрімко тонути. Він закляк на місці, розуміючи, один напевний рух – вірна смерть. В нужне время, в нужном месте я оказался, потому что те, которые здесь находились, они не предпринимали вообще ничего, просто дети снимали на мобильный, а мужики стояли, женщина стояла с ребенком на руках, просто наблюдали. История мала, счастливый финал. Ну вот и все. А вот сейчас тремя тебе дать бы. Чудо то, что ребенок сухой вышел из воды, как говорится. Даже обувь не намочил. Життя як диво. Это жена говорит, что детский ангел. Янголи-охоронці серед нас. Врачи иногда могут дорисовать ему линию жизни. Що робить ікони чудотворними? Снаряд дирає, там все згорає, ікона згоріла, а вони всі живі. Та як народжується божественна музика? Ось мій храм. Фізик, що став ліриком. Не я придумав ці слова, але вони мені дуже подобаються, що я
коли творю, я розмовляю з Богом. Святослав Укарчук показує нам своє свята святих. Невеличка студія звукозапису – місце, де народжуються справжні дива. Нема такого, можливо, тижня, такого не існує за останні, можливо, років 20. Щоб я щось не написав. Та навіть дисертація про суперсиметрію електронів та кандидатський ступінь не наблизила його до наукового розуміння, звідки в голові беруться найпростіші мелодії. Мене дуже багато людей часто, оскільки в мене фізична освіта, питають, от як пояснити ці чи інші надприродні явища. А я завжди кажу, що якщо ви хочете їх пояснити, значить ви в них не вірите. Тому що пояснення означає, що в неї впивається віра. Вчені вже не першу сотню років намагаються всім дивам знайти пояснення. Інколи вдається. Ось як, наприклад, із ефектом, що отримав назву «Броккенський привид». Його часто фіксують у горах. Яскравий промінь сонця, і ви дивитесь, стоячи обличчям до туману, до цієї мокрої поверхні, і у вас виникає підозра, що ви бачите силует святого знімку. Але найчастіше, заходячи на територію незбагненного, вчені здіймали руки догори. Завдання науки – пояснювати. Але ж наука ніколи не буде ставити питання, навіщо це існує, на відміну від релігії. Які дива не можна пояснити ані фізикою, ані логікою, незбагненне навколо нас після реклами. Таємничі факти і ексклюзив від Святослава Вакарчука. Чудотворні ікони, які рятують життя. Ця ікона написана в 42-му році. Та зупиняють війни. Знаряд дирає, там все згорає, ікона згоріла, а вони всі живі. Чому та коли вони плачуть і унікальні сльози образів? І ангели-охоронці серед нас. Ребенок сухой вийшов із води, як говориться. Дива спасіння в операційній кардіохірурга. Дорисувати йому лінію життя. І откровення фізика, який став ліриком. Наш ексклюзив із секретної студії Святослава Вакарчука. Коли творю, я розмовляю з Богом. Кажу я вам, диво в житті буває. Це «Факти тижня». 100 хвилин з Оксаною Соколовою і Сергієм Кудімовим. Завершення унікального експерименту. 40 днів прожити у печері без природнього світла, без годинників і будь-яких гаджетів. 15 французів, які добровільно погодилися на цю ізоляцію, нарешті піднялися на поверхню. Як бачите, їм навіть одягли сонячні окуляри, тому що очі за цей час відвикли від світла. Півтора місяці 8 чоловіків і 7 жінок безвилазно провели в печері на півдні Франції. Вони спали в наметах, електрику добували власноруч за допомогою велосипедного генератора, а воду набирали прямо з підземних струмків. Умови, як бачите, зовсім не курортні. Якщо додати до цього ще й температуру, усього плюс 12 градусів і 95% вологості, ну і головне, жодних контактів із зовнішнім світом. Коли організатори експерименту спустилися, щоб забрати добровольців, ті не могли повірити, що минуло вже 40 днів. Вони думали, що сидіти у печері їм ще мінімум півтора тижні. Час під землею ніби зупинився. По суті, це і була головна мета дослідження Інституту адаптації людини – з'ясувати, як організм буде пристосовуватися до таких екстремальних умов, і кажуть, що це знадобиться для колонізації інших планет. Ну, а на ось цього чоловіка, певно, усі подивилися, як на іншопланетянина, коли він повернув власнику загублену сумку з діамантами. Кондуктор Нью-Йоркської залізниці Джонатан Єлоудей знайшов її у вагоні, а всередині справжній скарб на 100 тисяч доларів. Як виявилося, дорогоцінності у потязі забув місцевий ювелір. Пропажу він помітив лише вдома і, певно, вже вирвав на голові все волосся. А тут неймовірна чесність кондуктора, який здав коштовності у поліцію. Розчулений ювелір пообіцяв виготовити для Джонатана особисту прикрасу і, певно, вигукнув: «Це справжнє диво». Інколи в житті з нами трапляються такі ситуації, ну, коли важко навіть в це повірити, важко уявити, і мимоволі задумуєшся про втручання якихось вищих сил. Чим пояснити такі дива?
містичні і рукотворні, чудотворні ікони і цілком реальних янголів-охоронців. Катерина Павловська розкриє таємничі факти. Життя як диво. Це жена говорить, що дитячі ангели. Янголи-охоронці серед нас. Врачі іноді можуть дорисувати йому лінію життя. Що робить ікони чудотворними? Знаряд дирає, там все згорає, ікона згоріла, а вони всі живі. Та як народжується божественна музика? Кажу я вам, диво в житті буває. Фізик, що став ліриком. Не я придумав ці слова, але вони мені дуже подобаються, що я... Коли творю, я розмовляю з Богом. Святослав Укарчук показує нам своє свята святих. Невеличка студія звукозапису – місце, де народжуються справжні дива. Нема такого, можливо, тижня, такого не існує за останні, можливо, років 20, щоб я щось не написав. Та навіть дисертація про суперсиметрію електронів та кандидатський ступінь не наблизила його до наукового розуміння, звідки в голові беруться найпростіші мелодії. Мене дуже багато людей часто, оскільки в мене фізична освіта, питають, от як пояснити ці чи інші надприродні явища. А я завжди кажу, що якщо ви хочете їх пояснити, значить ви в них не вірите. Тому що пояснення означає, що в неї вбивається віра. Ми їдемо по всій лінії фронту, і ніхто не відмовився взяти ікону, а навпаки, завжди бракувало. Прапори малюю, на ньому ікона. І каже, воїн згорнув прапор, взяв на груди, і здебальце вийшов і каже, це в мене реліквія. Реліквії для наших бійців на передовій львівський митець Лев Скоп створює в тісній захаращеній майстерні. Малює на особливих поверхнях, бо ж головне – зміст, а не форма. Якщо ремонт робиться десь в церкві, я беру ту дошку і малюю. Я малюю на старих дошках. Він, як і Святослав Карчук, не намагається пояснити надприроднє. Просто констатує, його ікони – дієві обереги, що інколи навіть розмовляють, відводячи біду. Кажу, йде страшний обстріл, висить ікона, і вона нам говорить, втікайте, тишина, ми втікаємо, знаряд дирає, там все згорає, ікона згоріла, а вони всі живі. Твоє все там життя – це життя надії на диво. Що зараз відкриються ці двері камери, і ти вийдеш на волю. Двері його тюрми, підвалу у Донецькій промзоні не відкривалися перед ним майже 2 роки. Туди релігіознавець Ігор Козловський потрапив за проукраїнську позицію. Перебиті пальці не можуть тримати виделку, а понівечені ребра не дають спокійно заснути. Через кілька днів одягають тобі на голову мішок і ведуть. Ну, это нельзя назвать допросом, потому что там допроса нет, там есть просто пытки. Это избиение, это утопление, это удушение, это электрошокер, это электрический ток, это подвешивание и расстрелы. Попри весь цей жах, він називає себе боржником любові. І як на духу зізнається перед своїми студентами, аби тоді не збожеволіти від болю, почав посміхатися і не давати збожеволіти іншим. Хто-то хоче їсти, і ти можеш разделить с ним еду. Кто-то нуждается в слове, и ты должен сказать это слово. Кто-то нуждається просто молчаливої підтримки. Дивна паралель. Ікони львівського майстра говорили з бійцями, рятуючи їх від загибелі. А Ігор Козловський так само рятував, розмовляючи з тими, з ким опинився у тих страшних підвалах в Донецькій промзоні. Релігіознавці кажуть, такі зустрічі – різновид дива. Це обставини, це зустрічі, це події, це якісь озаріння можуть бути. Це теж велике диво. Вчасне сказане добре слово людині, яка у розпачі. Добрі слова творили дива ще з часів античності. Коли Атила підійшов до Рима і вирішив його вже руйнувати, до нього на перемовини вийшов папа Римський Лев. І словом він створив диво. Страшна, можна сказати, гунська навала, яка все нищила на своєму шляху, раптом зупинилася і пішла назад. А це Третій Рим і Друга світова. Німецькі війська оточують Москву. Сталіну наполегливо рекомендують залишити Кремль. Тот всерйоз розмірковує, аби здати столицю Гітлеру. Врятувати ситуацію може лише диво.
І диво таки сталося. За наказом Верховного головнокомандувача за штурвал американського літака Дугласів маршал авіації, а поруч з ним священик з іконою Казанської Божої Матері на колінах. Ще й трьох півчих полі прихопили. А далі під піснепіви, які начебто чув сам Сталін, по радіозв'язку Дуглас зробив три кола над Москвою. Ефект виявився миттєвим. За добу вдарив лютий мороз, що німецька техніка на підступах до Білокам'яної зупинилася і наступ довелося відкласти. Диво справжнісіньке. В історії є лише одна проблема. В неї не знайшлося жодних документальних підтверджень. Тут в цій книжці прокоментовано саме легенду про обліт, якого насправді не було. Сталінська відлига щодо церкви, вона пояснюється іншими міркуваннями. По-перше, треба було все ж таки дійсно дати послаблення, і у людей було більше заохочення боронити країну. К іконі прийшла жінка, вона була сліпая, практично не бачила після соприкосновення зі святиною, молитви, вона отримала зцілення. Це сталося 25 років тому у Київському Веденському монастирі. Образ, що тоді зцілив сліпу, досі тут. Але ж подивіться, це не просто святий лик Богородиці в обрамленні золота та квітів. Адже поруч на склі його дзеркальне відображення. Так, ніби Матір Божа перейшла зі світу горішнього у цей. Чудесний відбиток помітить один з ігуменів церкви. У 95-му священний синод визнає ікону чудотворною, попередньо зібравши письмові свідчення людей, яким вона допомогла. Щоб ікону признали животворящою і чудотворною, збираються різні свідчення той милості, яка не являла человеку. И когда этих чудес собирается достаточное количество, тогда той или иной храм подает документы. Для дослідження феномену ікони до Веденського монастиря майже одразу запросять вчених. Тут в нижнем храме спускали икону, включали лампы, смотрели, там изучали. Был научно-исследовательский политехнический институт. Висновки не забарилися. Це абсолютно природна річ, яка трапляється, яка буває. От у нас, наприклад, тут от розклад богослужінь висить перед храмом, і коли світило сонце там в період там всього літа на склі відбився цей от розклад богослужінь. Це ж не значить, що він святий. Те, що це є результат фізичного процесу, а не надприродного, це не значить, що ця ікона погана, чи вона не чудотворна, чи перед нею не треба молитися. Це тонкий момент. Це тонший момент, одвічні суперечки скептиків та віруючих, релігії та науки. Завдання науки поясню. Те, що пов'язане з причиною, як виникає, з розвитком, але ж наука ніколи не буде ставити питання, навіщо це існує. На відміну від релігії. Релігія ставить питання сенсові. Вчені вже не першу сотню років намагаються всім дивам знайти пояснення. Інколи вдається. Ось як, наприклад, із ефектом, що отримав назву Брокенський привид. Його часто фіксують у горах. Яскравий промінь сонця, і ви дивитесь, стоячи обличчям до туману, до цієї мокрої поверхні, і у вас виникає підозра, що ви бачите силует святого знімку. Але найчастіше, заходячи на територію незбагненного, вчені здіймали руки догори. Так само на цю територію спробували зайти і ми, намагаючись дослідити, як діє молитва на фізичному рівні. Навколо мелодійна класична музика. Произведення, які популярні, вони відомі, вони позитивні. Але грає вона лише вдень. Зранку та ввечері в аудіосистемі цього підприємства диск з молитвами. Тут провели експеримент. Порівняли воду, що стояла у тиші, із тією, над якою читали молитву. Ми вибрали найбільш такі параметры, которые подвержены воздействию внешнему. Водный показатель pH, окислительно-восстановительный потенциал и, значит, электропроводность. Результаты эксперименту керівництво приглушило настолько, что небесную допомогу вирішили залучити на постійній основі. Мы сделали вывод о том, что музыка и Слово Божие, оно позитивно влияет на воду. Оно, как ведь, по всей видимости, производит элемент структурирования.
Досліджували науковці та факти тижня і миру, що з'являється на іконах. Цей сюжет ми знімали декілька років тому у селі Кібляри на Закарпатті. Лікар Михайло Лазурик тоді брав на аналіз виділення з ікони місцевого храму. Це вже суспензія мікробів, так скажемо, так, в пробірці. І суспензію мікробів ми сіємо в чашечку. Результати теж виявилися приголомшливі. У рідині не розмножувалися бактерії. Ми одержали результати, що ні один з цих об'єктів, які ми там посіяли, росту бактерії не дав. Тобто ці, що ми нам доставили нам ці речі, ці речі були фактично безпечні. Нуль бактерій та абсолютна стерильність. На чутливі інструменти та розрахований до дрібниць кожен рух. І ось у грудях пацієнта вже б'ється медичне диво. Штучне серце – надскладний сучасний механізм. Я думав, буде складніше, чесно. Абсолютно нестандартна операція. Кардіохірург Борис Тодуров рятує людей у операційних, а в особистому кабінеті має багато ікон. Ікона скоропослушниці – це ікона Божої Матері, оригінал цієї ікони знаходиться в Дахіарі на фоні. К цьому оригіналу я іноді прихожу. Раз в год, як мінімум, а чаще всього два рази в год. Здавалося б, навколо лише наука та технології. Та у медицині, виявляється, є місце справжнім дивам. Дивам спасіння. І їх тут безліч. Коли один чоловік спасає життя другому чоловіку, і врачі так і чувствують себе такими кудесниками, які іноді можуть підправити судьбу человека, дорисовать ему линию жизни. Это то, что дарит нам ощущение полезности и счастья. Є дива, що напряму залежить від самих пацієнтів. Яким би талановитим не був їх лікар. Виживаємость среди тех пациентов, которые с оптимизмом смотрят в завтрашний день, намного выше. Если ко мне приходит пациент, который с первого слова говорит: «Доктор, я уже написал завещание», лучше такого больного не оперировать. Тому що його внутрішній настрой вже предопределив весь дальнейший ход событий. Пасмурна сонячна погода, і ось тут стояв лід. Підбігає мужчина і спрашує лодку. Говорить, ребенок на льдині. Величезна брила льоду відкололася від берега. 11-річний хлопчик опинився у пастці. Під ним 20 метрів крижаної води. І крига, що за плюсової температури, почала стрімко тонути. Він закляк на місці, розуміючи, один напевний рух – вірна смерть. В нужне время, в нужном месте я оказался, потому что те, которые здесь находились, они не предпринимали вообще ничего, просто дети снимали на мобильный, а мужики стояли, женщина стояла с ребенком на руках, просто наблюдали. Річард Горда – колишній волонтер, професійний рибалка. Він єдиний, хто кинувся хлопчику на допомогу. Каже, опинитися в правильний час у правильному місці тоді було замало. Треба було закинути спінінг і влучити з першого разу, а це вже диво в квадраті. Не бойся, не бойся, не бойся. Не бойся, не бойся. Не бойся, не бойся. Хорошо, хорошо. Это хорошо, что рыба есть. Это меня рад. Мне главное тебя вытащить. История мала, счастливый финал. Ну вот и все. А вот сейчас ремня тебе дать бы. Та не за що. Давай, улыбку. Лучше не лазить. А от що робить це чудесне спасіння ще неймовірнішим. Професійний рибалка виявляється ще професійним янголом-охоронцем, бо ж ледь не щороку рятує дітей. Перший випадок – це коли їхав з параду ко Дню Незалежності. Мать відпустила дитину на ескалаторі. На кричатке. Я смотрю, дитину вже вниз катиться. Я його буквально за вторую ступеньки ловлю і з-під трамвая витащив. Нога у ребенка провалилась под трамвай, когда он уже собирался двигаться. Из-под машины вытаскивал два раза. Жена говорит, что детский ангел. Называет меня вот так. Но каждый год по одному случаю. Было очень тяжело это пережить. Было очень тяжело, я не могла себя найти ни в чем. Її особисте горе, навпаки, якраз і було пов'язано із втратою дитини. Катерина кілька місяців була сама на своє від горя, та після цього прийшла до Костюка. Колишній майор міліції відкрив невеличку школу іконопису. Подейкували, розпис образів може витягнути з безнадії та депресії. То десь 2-3 ученика сказали, я був на грані суїциду. То от вони побачили, якби, є, можна написати ікону, пойду писати ікону. І от вони писали ікону, молились,
і потихеньку вийшли з цього состояння. Катерина молилася і потихеньку малювала. Ікону розчулення Божої Матері закінчила лише за півроку. Коли ікона була закінчена, нужно было только последние штрихи сделать в мастерской. Я оставила икону, чтобы она высыхала, и через 2 дня я узнала, что я в положении. Это было самое большое для меня чудо. На горищі одного з малих храмів на Подолі ми разом зі священником Валерієм Кравцем натрапляємо на справжній скарб. Тут на хорах є наше церковне сховище, де складені ікони, принесені до цього храму, які збереглися ікони зі старого храму і за 200 років, які не зберігалися тут. Ця ікона написана в 42-му році. Ікона називається «Моління про чашу», де Христос в Гефсиманському саду молився перед своїм стражданням, молився, щоб минула його ця чаша. Напевно, люди в цей час і писали цю ікону, щоб минула ця чаша страждань, війни. Скільки може коштувати така ікона? Хороша намолена стара ікона може стоїти, навіть незалежно від розміру, там, тисячами, десятками тисяч доларів можуть зчислятися стоїмость. Це є моє найбільше диво, повірте. Я кожного дня дякую Богу в буквальному сенсі за те, що він дав мені можливість творити. Здається, він відгородився від світу стінами звукозапису. Та насправді Святослав Вакарчук готується до всеукраїнського туру, от тільки відступить пандемія. Але для творчості, чи як він сам казав, для спілкування з Богом, усамітнення не обов'язкове. Бо чудесні озаріння можуть статися з ним будь-де. У мене бувало не раз, коли я зупинявся з тренування, і тренер мені каже, що знову щось придумав. Да, я йшов, відходив в сторону, на диктофон собі щось наспівав або начитував. Свою творчість Святослав, як дипломований науковець, розклав на біологічні ритми. Мені легше твориться в 2 періоди – або пізно ввечері, або рано вранці. А от пояснити фізичними параметрами так і не зміг, як і інші дива у своєму житті. Я вірю, що Бог дав всім нам однаково дива, кожному. Бог справедливий. Він всім нам вимірив однаково. Просто хтось бачить це і бере його, а хтось шукає постійно десь далеко, а насправді не бачить того, що лежить під ногами. За останній рік він створив 2 альбоми. Новий альбом «Океану Ельзи» та сольний проект «Оранжерея». І в одній з нових пісень мимохідь дав нам ту відповідь, яку ми так довго шукали. Хіба це не диво? Кажу я вам, диво в житті буває, просто до нього довго йти, плисти, летіти і навіть повсти. Поки воно поруч на нас чекає, поки воно в серці на нас чекає. Ну і як завжди покажемо вам курйозне відео тижня про те, що колишніх копів не буває. Навіть якщо це поліцейський вівчарка на пенсії. Ви подивіться на неймовірну реакцію собаки, коли новий господар вимовляє слово «кокаїн». Це щось. Ну а я ще раз хочу привітати вас з Великоднем. Радості і миру вам на серці, в родині і в країні. Побачимось уже після травневих свят. Будьте здорові! All right, shopping list: bread, milk, pasta, eggs, mayo, cocaine. Just kidding. Mayo, cocaine.